Володимир Золкін, привіт. Привіт, Сергій Іванов. Ми з тобою не бачились 11 місяців, майже рік. Мені Фейсбук нагадав 5 днів тому фотку з Петровим. Ага. Тобто ми не бачились 12 місяців і десь 5 днів. Реально? Реально. Ну, в Ютубі написано 11 місяців. Ну, окей, менше з тим. Просто да. Відео вийшло ж не одразу. Так, абсолютно точно. Я пропоную почати з того, чим ми закінчили рік тому. Рік тому ти продемонстрував, як на мене, аномальний гуманізм, відповідаючи на питання, чи хотів би, щоб пересічні росіяни, звичайні, пережили те, що переживають наші пересічні громадяни. Хотів би, щоб їхні сім'ї переживали те, що переживають наші сім'ї. Ти хотів би, щоб у них вибухали будинки, щоб їхні діти народжувалися у бомбосховищах і таке інше. Бажаю, щоб вони це відчули, звісно. Інше питання, якби в мене була кнопка, на яку я можу натиснути, і з цього починається їхнє відчуття. От натиснув би я на цю кнопку, чи я стримався і сказав би, та ну їх. Хай живуть собі там, хай нічого не знають. От, можливо, я би і не натиснув на цю кнопку. Навіть скоріше за все. Одна справа, чого я бажаю, як людина, їм. І інша справа, що б я на практиці зробив щодо них. На практиці я хочу, щоб ми просто ніяк з ними не перетиналися максимально. Взагалі ніколи більше. Минув рік, зараз, після Дніпра, після Кременчука, після Умані, після відтятих голів і відеозаписів тортур. Чи змінилася твоя думка? Так. Змінилася. Я хотів би, щоб вони пережили все те, що ми переживаємо. І що переживають люди, з якими сталося все те, про що ти кажеш. Тобто, рік тому у тебе було набагато більше гуманізму. Просто необхідно, щоб вони все це відчули для того, щоб до них що-небудь почало доходити. Тому що за цей рік я зрозумів одну таку штуку. Росіяни до них доходять лише через палку. В принципі, лише через палку. Тобто їх 30 років, я вибачаюсь, пиздять там на Росії, принижують. І вони кричать: «Путін – красавчик». Виходить, що лише коли їх пиздять і принижують, вони можуть когось поважати. І лише якщо вони все це переживуть, те, що от переживали ми, через біль, тоді до них щось дійде. Так? От так за рік змінилася моя думка. Типу реальність розставила все на свої місця. Так. І кредит гуманізму вони не відпрацювали. Абсолютно. Впродовж війни відбувається постійна зміна кадрового складу військ окупантів. Цьому сприяє і мобілізація, цьому сприяє залучення ув'язнених у великій кількості. І, відповідно, я припускаю, що відбувається кадрова зміна тих, хто потрапляє в полон. Ти відчув якусь зміну порівняно з тими полоненими, які були рік тому? Так, вони стали ще тупішими. О. Так. Тому що перші, які йшли на учення, ніхто ж не вірить, що вони не знали, куди вони йдуть, правильно? А я скажу, що я вірю, десь відсотків 70-80 з тих, які були, вони реально не розуміли, що відбувається. Російській владі потрібно було обманути в першу чергу їх, щоб там не було бунтів, щоб там не було ніяких відмов і так далі. Тому їм розповідали, що вони йдуть на Київ для того, щоб тут марширувати маршем, для того, щоб продемонструвати силу. Все з усіма договорено і обумовлено. І вони реально йшли сюди, вони на слабоні їхали. Вони взагалі не думали, що щось буде. І потім, коли їм почали там насипати, сталося те, що сталося. Можна переглянути відео першого місяця. І там були нормальні, я маю на увазі в інтелектуальному сенсі, в принципі, офіцери, молоді лейтенанти, там старші лейтенанти, які змогли зорієнтуватися, зібрати свій особовий склад, який не згорів, і піти здатися. Просто підняти руки, піти здатися. Сказати, що ми ніфіга не розуміли, і от ми здаємося. Але це було тоді, і коли я з ними спілкувався, вони, в принципі, говорили те, що є. Не дуже широко, але те, що є. Далі, зараз, змінилася риторика в тому сенсі, що
а що я можу зробити? Мене аби посадили, або посадили б мене, або я пішов би воювати. То були ще якісь кадрові офіцери, то були ще якісь люди з освітою, а це вже просто ну, ходячі трупи, яких просто дістали, мобілізували і сказали, або ти сядеш, або ти підеш воювати, або ти сядеш, а потім все одно підеш воювати. І я кажу, вони ще тупіші, ніж ті, що були першими. Себто можна стверджувати, що якість російських військових, які зараз, ну, принаймні, потрапляють до полону, але ж я думаю, що це все одно представники маси у цієї. От, ця якість набагато нижча, ніж минулого року. Перша хвиля, яка пішла в Україну, це були найбільш підготовлені російські війська. От з моїх відчуттів, з того, що я з ними спілкувався. Далі і те, що зараз. Ні, ну там вже ж були різні хвилі. Там ще були, вони діставали одного часу, вони діставали іпотечників, я їх так називаю. Це теж були більш-менш притомні, тому що у них там родина, троє дітей, дружина, квартира. Держава за них платить цю іпотеку. Вони служать. І от їм залишається дослужити 2 роки. І їм кажуть, або ти зараз ідеш на це так зване СВО, або ми в тебе все забираємо. І там це реально працює, в нього можуть все забрати, він ще і винен залишиться. Це такий гачок, на який Росія саджає військових. І так, ці іпотечники були. Дорослі люди, сімейні люди, у яких мотивації воювати – ну, просто, ну, взагалі, абсолютно ніякої. У мене було враження, що вони, в принципі, хотіли здатися в полон якнайшвидше. Були такі, там декілька категорій, але зараз вже все. Зараз залишилися лише ті, кого просто примусово мобілізують, розповідають їм казки, і або ти в тюрму, або ти їдеш. І, ну, ти ж розумієш, що у них не може бути, ну, ніякої якості взагалі. Вони не військові, в принципі. В них немає досвіду, їх ніхто не навчає. Нічого. Я маю на увазі не стільки якість, як військово, як, власне, Homo sapiens. Ну, тому що я, переглядаючи твої відео інші, там, де вони фігурують, і слухаючи перехоплення ГУР, я дивуюся, ну, я, якщо чесно, я не думав, що таке буває. От як Homo sapiens, це те саме. Тому що в першій хвилі йшли, я ж кажу, люди з освітою. Ага. І з якимось тум плюс-мінус, як для Росії, нормальним соціальним становищем. А зараз йдуть, ну, всі бомжі, яких повиривали. Отак. Я думаю, що там, якщо є фахові військові, ну, вони майже не потрапляють просто в полон. Вони десь або за спинами в них, або вони якось викручуються з цієї ситуації. А в полон масово попадають саме мобіки, яких мобілізували примусово. І яка там може якість Homo sapiens бути, в принципі, в Росії? Якщо в них телебачення бреше, школа бреше, СМІ бреше, все перевернуто з ног на голову, і в них, в принципі, немає доступу. Ну, якщо дуже не захотіти, у них немає доступу до нормальної інформації. Тобто, якщо вони були не повністю дурні, вони такими стають в процесі же свого життя. Мало хто виривається. Я ж кажу, може відсотків, важко сказати, ну, може відсотків 10 росіян – це просто притомні, в принципі, Homo sapiens. Давай намалюємо портрет зараз отакого от узагальнений оцього окупанта, який прийшов в Україну і потрапив, ну, дивом не вбили його, і потрапив він в полон. Давай, вік, приблизно походження, приблизно, ну, розумію, освіта, менше з тим. І ти ж з ними багато говориш, багато проводиш часу. Взагалі, які у них світогляд, цілі в житті, які, що вони хочуть, на що вони живуть? Я тобі можу запропонувати експеримент. Ага. От я він. Давай. Я їх знаю чудово. Ага. Що вони відповідають, як вони себе поводять. Ага. Ти інтерв'юєр. Да, добре. Звідки ти приїхав? Я з Волгоградської області. Чим ти там займався? Я виріс в селі. У мене родина, сестра, брат. Потім я працював на тракторі, а потім я зрозумів, що можна піти в армію послужити. Я пішов в армію служити, а потім записався на контракт.
І я служив у військовій частині 358 мільйонів 45 в місті Волгоград. І у мене все було чудово. Клас. Чи не думав ти не піти в армію? Така нема нічого другого. Як ти вважаєш, що з тобою потрібно зробити? Я не знаю. Окей. Як ти ставишся до Путіна? Сильний президент. Окей. В чому полягає категоричний імператив Канта? Все, я не можу. Так би і було, ти розумієш? Нормально. Фух, хорош. Хорош. Ні, я... Слухай, я зрозумів, що дивитися твої відео з певного моменту для мене стало боляче. Тому що я, як людина освічена, мені важко бачити таку непрохідну абсолютно тупість і відсутність об'єктивних причин для існування. Ну от, я не розумію, навіщо існують ці люди? От, вони ж, ну, для чого? Вони існують як цвіль, просто для того, щоб побути, поки їх не проозонують і не витравлять, чи що? В принципі, так і є. Вони розмовляти з ними про сенс життя – це… Ні, куди? Ти що? Тут ми ходимо навколо елементарних запитань. Взагалі, абсолютно так, елементарних. Так. Чого ти сюди прийшов? А якщо ти сюди прийшов під примусом, да? Тобі сказали або в тюрму, або суди. Це, в принципі, примус чи не примус? Ну, як би примус, але ж ми прийшли там захищати Донбас. Розумієш? Ну, такі розмови. Там каша в голові, каша. Тавр і Макс Колесніков, які були в полоні і повернулися, вони стверджують, що вони дійсно на всіх рівнях, спілкуючись зі старшими офіцерами, там, з майором, от як Макс мені розповідав. Угу. Тавр розповідав, що теж він там ледь не там підполковник, здається, угу. ФСБ. Люди, які б ну, мали мати якесь критичне мислення, вони стверджують, що ті щиро вірять, що ми тут або нацисти, або більшість поневолено нацистами населення. І у них відбувається когнітивний дисонанс, вони не розуміють, чому ми їх не сприймаємо. Вони кажуть, бляха, що з нами не так? Що, чому? Чому? От чим ми вам не подобаємось? Ти віриш в те, що вони щиро в це вірять? От прямо безумовно. Так? Безумовно так і є. Я ж не просто так сказав цю фразу, що вони живуть якби обмежені на протязі 30 років, і у них, в принципі, немає доступу навіть до нормальної інформації. Ну, вони не викупають реальність взагалі. Так, ну це можна взяти той же самий обітаємий остров у цей, і де був якийсь відсоток виродків, які не сприймали ці локатори. В принципі, у них в суспільстві так само. Угу. Є якийсь відсоток виродків, які не сприймають пропаганду. Він дуже маленький. Всі інші просто живуть під цими локаторами, і коли потрібно, вони готові всі підірватися і співати гімн. А хоча б один говорив, що от я зараз побачив, я зрозумів, що це брехня. Тобі? Так, були. Багато. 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 Ну, вони це говорять, щоб тобі сподобатись, чи вони щиро? Ні. Є абсолютно щиро. Абсолютно щиро вони це говорять. І були такі навіть, які в окопі землю засипали в автомат для того, щоб він не стріляв, для того, щоб у них не було можливості ага. стріляти, а просто вони могли здатися в перший ліпший момент і довести, що, дивіться, я спеціально землю засипав автомат. Тому що вони заходять в якесь село, ну їм розповідають про те, що ви маєте тут когось захищати. Почнемо з того, що вони спочатку в це не дуже вірять. А коли вони бачать, як в селі їхні ж товариші грабують і вбивають і гвалтують, ну до деяких з них доходить, що щось тут не так. А є серед них такі, які вважають, що ну от ми Росія, ми можемо все, що завгодно робити? Теж достатньо багато таких. Я маю на увазі лише серед полонених. Я не говорю про тих, хто не в полоні. Тому що там ми бачимо, там за них їхні вчинки говорять набагато промовистіше. Серед полонених просто під різним соусом вони це вважають, що вони можуть робити. Коли вони тільки починають говорити про те, що ми прийшли там захищати, фундаментальне питання, з чого ви взяли взагалі, що ви маєте право
сюди приходити, щоб щось робити. І коли вони кажуть про те, що вони прийшли захищати рускоязичних, одразу ж, ну так, це ж є ж нацизм, чуваки. Ну це ж чистий нацизм. Коли одна нація вважає, що вона може приходити до іншої, щоб щось диктувати, якісь умови. Але от ця защита рускоязичних, вони, я не знаю, майже всі абсолютно переконані, що це реально робоча схема. Тобто прийти захищати в іншу країну, там Донбас, або рускоязичних, або тому, що Ленін Україну створив, або тому, що все це належало Російській імперії, або. Тобто під різними соусами, але добра така чверть з них вважає, що вони мають право реально тут щось робити, комусь щось диктувати. Вони великі. На цьому, в принципі, все побудовано у росіян. Тобто, я ж кажу, це може бути такий Ванька образ. Да? Образ що полоненого, що середньостатистичного росіянина, він же ж не відрізняється один від одного. Тому що це одна і та сама людина. Одну мобілізували, іншу не мобілізували. Це в будь-якому випадку напівбомж з пляшкою боярышника, в обісраних чоботях, в ватнику, який сидить там п'яний і верещить Раїса в перде. Тому що він знає, що його життя абсолютно нікчемне, але він виправдовує своє існування, от сенс його існування, тим, що він частинка чогось дуже-дуже великого і потужного. От на цьому вони, в принципі, і живуть. Як ти думаєш, чому людина, чи істота радше, яка не знає, для чого кнопка змиву на унітазі, а це реальна історія, от, яку розповів мені Макс Колесніков, чому вони вважають, як вони в принципі можуть себе вважати вищими за когось? От я намагаюся дослідити оцього от коріння цього шовінізму. От, ну тобто я можу припустити, мені логічно зрозуміле коріння німецького шовінізму зразку минулого століття. Я прочитав безліч книжок про, аж починаючи від езотерично-окультних всіх цих течій, які формували відповідний світогляд у еліт, і закінчуючи, ну давай відверто, явними економічними успіхами уряду Адольфа Елоїзовича. Так. От. Ну, я ще розумію, це розвинена країна, завжди такою була. Так. Тут бігали якісь, вибачте, лопухами, витирали собі все. Так. От. І тут, ну, можна припустити, так? Можна припустити, що вони так бачили, скажімо так, привнесення цивілізації на ці на півдикі терени. Хоча, так. Ну, хоча можна... на превеликий жаль, Росія була окупована, я це повторюю, на 6%, тому так. Диких теренів вони за фактом і не побачили, тому так. Що в Україні все було набагато краще. І... От, я розумію, як це працює в їхньому. Чи це відсутність критичного мислення вбита пропагандою? Я намагаюся зрозуміти взагалі, для виникнення якоїсь думки має існувати якийсь ґрунт. Вбита пропагандою, безумовно, я вже це повторював. Ага. Обмеження від нормальної інформації. Вони не хочуть її шукати самостійно, а їм постійно травлять з телевізора повне лайно, і вони його хавають. Але це лайно може подаватися під соусом нацистським, або під соусом фашистським. Ну, наче, або вони там слов'яни, вони там велика якась раса, вони оці русські. Або вони, в принципі, велика країна, велика держава, велика імперія. Да? І це їм трусять постійно, а критичне мислення де вони візьмуть? Вони що, хочуть критично мислити? Вони слухають все це і просто обирають собі напрямок, в який їм простіше вірити. І все, і вони отак от живуть. Хтось мене питав, каже, а ти от не боїшся, що зараз от все закінчиться нашою перемогою, ну ми там відіб'ємо там свої території, а потім Росія стане як Веймарська республіка. Ні, не боюсь, тому що росіяни не німці. Ну, як ти сказав, у німців, що я можу зрозуміти, що у них хоча б була зрозуміла ідеологія. З нею можна погоджуватися, можна не погоджуватися, але вона була структурована і зрозуміла.
У росіян такого немає. У них каша. От все, що насипали з телевізора, будь-яку маячню, воно все у них якось так змішується. І коли ми з ними спілкуємося, ми бачимо, як це все виходить назовні. А воно виходить якось неупорядковано. Вони можуть в одній фразі сказати, наприклад, і про Донбас, і про русскоязичних, і про Леніна, і про... Ну, про я про зрозумів. Все. І про лікування раку сечі, та все. Угу. І про те, і про роднічок макіївський, і про те, що ми намагалися, розкидали купони там чи гривні по Луганщині, щоб діти підбирали і заразились туберкульозом. І коли з ними намагаєшся, от... Було ж. Я ж психанув реально. Кажу, слухай, давай, де ці гроші, на яких туберкульоз, які ми розкидали? Звідки ти це взяв? Гуглим. Достаю ноутбук, починаю гуглити, ввожу так, як він каже, нема, нема, нема. Розумію, в чому проблема, я не підключений до VPN. Підключаюсь до VPN, насипаю російські сайти, в яких реально написана ця вся історія про те, що ми заходили, про те, що ми... розпилювали на гроші, туберкульоз розкидали, дітки підбирали, і от таким чином ми хотіли знищити Луганщину. Але ж я йому читаю по абзацам і кажу, слухай, чувак, ну де тут хоча б одне обґрунтування тому, що написано? Я вже не пам'ятаю, що він мені відповів, що, але що, щось максимально дурнувати. В газетах же не брешуть. Максимально дурнувати, ще гірше. Ми не додумаємося до такого. Це знаєш, як я прочитав, що хтось каже, ні, ну я розумію, якби це ще там в Ютубі сказали, але ж це перший канал. Так. Да. Да? Оце от нормально. Да, да. Є таке. Чи навчився ти за час спілкування з військовополоненими російськими відрізняти брехню від правди? От. З їхніх уст? Ну, коли вони тобі щось говорять, ти, у тебе вже детектор брехні вже працює? Я бачу, коли воно морозиться, і, в принципі, не хочу говорити. Ага. Я це бачу. Я бачу, коли він намагається з якимись заготовленими фразами поставити наше спілкування таким чином, щоб воно якнайшвидше скінчилося. Щоб його показали, щоб додому він зателефонував, щоб його обміняли якнайшвидше, вони ж йдуть для цього на ці інтерв'ю. І все. І мені доводиться, і ведуть вони себе досить нахабно при цьому, при всьому. Якщо подивитися от останнє моє саме інтерв'ю на каналі, а ви просто побачите, ну, як чувак просто зрозумів, будучи у нас в таборі для військовополонених, що тут реально працюють конвенції, реально працюють закони, і просто користується цим. Просто закидає так ногу на ногу, демонстративно, абсолютно. І демонстративно показує, що я не хочу з тобою спілкуватися. На будь-яке запитання він відповідав, у мене інша інформація. Я цього не знаю. Нам цього не говорили. І от, от наша доброта, до чого вона в принципі, доводить. А те, про що я кажу постійно, що було б непогано, щоб в таборі з ними працювали в ідеологічному сенсі, особливо з ордловцями, ну, то таке. То я просто кажу. Я якось про це написав, так. Мені в коментарі прийшли, кажуть, у тебе якась така зацікавленість, ти хочеш гроші якісь заробляти. Що не так з нашим суспільством? Я кажу, що у нас є ордловці, яких потрібно реінтегрувати, вони тисячами вже пройшли через наш полон, для того, щоб коли ми їх повернемо туди, на Донбас, щоб вони хоча б в спину не стріляли нашим бійцям, які будуть заходити і звільняти ці території. Просто поспілкуватися з людьми без запису, без нічого, відкрити ноутбук, показати про ту Одесу 2 травня, показати ну, основні наративи, які їм втравляли в голову, показати, що їх обманували, обманювали і так далі, і так далі. Для того, щоб ну, в них хоча б розумний сумнів закрався в голову. А хтось думає, що якщо я про це кажу, то у мене якась особиста зацікавленість. У мене немає. А ти думаєш, це були поспішні? Чи були поспішні якісь результати подібної ідеологічної обробки? Я не казав би про це, якби я це не демонстрував самостійно. Тому що я приїжджав туди, а я зібрав зал з 40, 50, 60, не пам'ятаю, скільки їх було, всіх розсадив. І просто вімкнув на телевізорі нарізку відео про примусову мобілізацію в ОРДЛО, наприклад. От я їм вмикаю, кажу, дивіться, ви
Бачили таке? Вони так мене ж так само мобілізували, і мене так само мобілізували. Я кажу, то ви не хотіли воювати? Да, ми не хотіли воювати. То вас обманули? Да, нас обманули. О, є, перше погодження є. Далі, а що ви думаєте про Одесу? Що там трапилось 2 травня? Тому що, ну, уважаєш, всі кажуть, що там безневинних людей спалили. Пляха, чому в Одесі майже нікого? Це не цікаво, тому що всі знають правду. А ці заведені, це ж... Я тобі скажу, що я бачив їх, які втрачали руки і ноги, вірячи абсолютно точно в те, що якщо вони не будуть це робити, прийдуть страшні нацисти і їх всіх спалять, як в Одесі. Ну це я бачив, так. Я бачив в 2014 році в Луганську це. Так. От. І я їм показую просто нарізку кадрів. Те, що було в Одесі, просто з двох боків. Навіть не намагаючись якось викрутити це в наш бік. Просто кажу, так, отут били, і отут було, отут стріляли. А оце бачите, хто перший загинувший? Ну давайте я вам дам ноутбук загугліть. Хто перший загинувший? А, український активіст, а вас це не дивує? І от така розмова на протязі 4 годин змінює, окей, хорошо, я не скажу, що повністю змінює їхній світогляд і погляд на все це, але зароджує в них той самий розумний сумнів. Вони виходять після цієї розмови, і такі, блін, ну а я ж знаю, про що вони розмовляють в курілки. І вони розмовляють про те, що вони реально дізналися дуже багато для себе того, чого вони банально не знали. Ну якщо у них немає. Мешканці Ордло, вони ж не росіяни. Ну, так. Вони ж трохи інші. І з ними, безумовно, потрібно працювати. З росіянами інше питання, а от з цими то, безумовно, потрібно було б працювати. Ну, уже наразі я вважаю, що це... Це ми вже говоримо постфактум, і це вже не так вже і важливо, тому що основна маса ордловців, яка через нас ішла, вона вже через нас пройшла. Перша мобілізація їх мобілізувала. Тобто це була загальна маса. Зараз останнім часом не так вже їх і багато. Та вже ж, напевно, нема звідки брати. Та, їх, в принципі, вже не так вже. Так, якщо вже в клумбах ховають, то що ти зробиш? Так. Часто вони не договорюють. Про що вони не договорюють зазвичай? От взагалі, як ти вважаєш, от, коли не договорюють, це брехня чи ні? Брехня, звісно. А про що вони от зазвичай не договорюють? Вони не договорюють про все, про що вони можуть не договорити. Наприклад? Знову ж таки, ось питання в тому, як давно він потрапив в полон. Угу. Якщо це в таборі людина, яка сидить і в полон потрапила вже 2 місяці і прийшла до мене на інтерв'ю, щоб зателефонувати, вона буде не договорювати абсолютно про все. Тобто про все взагалі. Тобто у нього чітко сформована промова. Я нічого не знав. Я працював на тракторі, як я зараз сказав, або на вантажівці. Його забрали звідти, мобілізували. І взагалі його не мали мобілізувати. І якби він все знав наперед, то він би не мобілізувався, тому що за законом йому 19 років, його мобілізувати не мали. Все. Поговорили, опублікував. Присилає мені одна людина у мене в підписниках, він там якось знаходить їх по фоткам в цих ВКонтакті, в Однокласниках, в всіх їхніх соцмережах. Присилає мені скріни з його сторінки. Хто не мобілізується, то трус. Там, правда, ну, типу російською мовою написано, а настільки безграмотно пишуть російською мовою, що я іноді дивуюся, чому росіяни не вміють писати російською мовою. Це теж, до речі, велике питання, особливо, якщо почитати коментарі. Вони безграмотні, реально. Дуже безграмотні. Це не те, що там якісь технічні помилки або забув якесь правило. Там абсолютно безграмотно, вони абсолютно безграмотно пишуть. І я присилаю це іншій, ну, Любомиру присилаю, який там по місту, в принципі, працює, йому до табора недалеко. Я кажу, слухай, будеш наступного разу там, візьми, поспілкуйся з цим пасажиром і покажи йому скріншоти. Бо він мені казав, що його тут не було. Любомир з ним спілкується і каже, так ти знав чи не знав? Ну, якось так. Він каже, ні, ну я знав, але я їхав захищати, здається, якраз от жителі Донбаса, тому що він поважає те, що йому кажуть дорослі люди, а йому про це сказала доярка, який 35 років, вона йому сказала, що потрібно їхати захищати. На повному серйозі. Доярка, так. Я це бачу. Це прям епічно. Ну, це приклад. Ага. І це ж вийшло з мого інтерв'ю. Я ж з ним спілкував, ти питаєшся, про що вони морозяться, про все. Потім я здобув певну інформацію, переслав йому, і він розповів про цю от доярку. А є такі, я ж кажу, який там щойно потрапив в полон. Йому там ще інші полонені не натрусили, що ти ж потрапиш на інтерв'ю, ти ж про все мовчи. І він розповідає, ну, все як є.
Про що він намагається змовчати? Звісно, що він намагається не дискредитувати якимось чином довбану свою армію. Тому що він розуміє, що йому там за це прилетить. Більшість з них це розуміє. Стараються розповісти якось пом'якше цю всю історію. Хто з полонених, з якими ти спілкувався, от справив на тебе враження найбільшої мразі і чому? Найбільшої мразі. І чому? Ти знаєш, конкретно не пригадаю. Ну, може, хтось зухвалий такий. Дуже багато мразоти. Останнє інтерв'ю зухвалий, як я казав вже. А можу пригадати перші інтерв'ю. Там не було зухвалих, але все одно, якщо хтось думає, що льотчик... Угу. Як його, блін, зараз вже не згадаю. Ну, то такий повненький, світленький. Так. Угу. Красноярцев. Угу. Ну, що він не мразота, то він мразота. Та хоча чисто. Він не поводив себе зухвало. Той бурят, який плакав і каявся за те, що він в людину стріляв, він плакав і каявся і не поводив себе зухвало, але він теж мразота. Як їх відібрати, мразоту від мразоти? Поясни мені, я просто, я думаю, що я навіть приблизно не розумію, як це зробити. Можливо, хтось, знаєш, коли ти спілкуєшся, там, умовно кажучи, я зараз не порівнюю, я зараз не порівнюю орків, але от коли ти спілкуєшся з нашими політиками, теж я можу сказати, не найкращі люди з бачених мною. Але серед них є настільки, я б сказав би так, рідкоземельні мразі, що порівняно з іншими вони аж вирізняються дуже суттєво. Можливо, тебе хтось просто вразив. Такі, щоб чи емоції... Чи ти вже броньовий вже? Я просто перегорів цією історією. Ага. І не сприймаєш. Мене особливо не чіпляють. Розумієш, в чому суть? От я скажу правду, як є. Коли ти спілкуєшся ідеш спілкуватися з рашистами, ти собі наперед розумієш, це повний дегенерат. Повний, в принципі, те саме, що зі стіною. Все те, що ми з тобою вже проговорювали, що вони не люди в класичному сенсі. Угу. Ти йдеш, і ти повністю абсолютно налаштований, що ти не йдеш спілкуватися з людиною в класичному сенсі. Так, це істота, яка тобі буде щось відповідати, буде щось булькотіти. Головне не вийти за емоцію, щоб не забути сказати йому якийсь аргумент і не послати його просто на... Ну, тому що таке теж буває. Але таке бувало в ряді інтерв'ю, я теж не можу там щось відокремити. Більше того, це залежить від мого настрою, який він по рахунку, третій, четвертий чи п'ятий, наскільки я задовбався сьогодні за день просто з ними вже спілкуватися, розумієш? Тобто п'ятий може бути такий самий, як перший, але на ньому у мене вже емоції можуть ці проявитися. Оце допомагає себе тримати в руках, коли ти нічого від них не чекаєш. Все. Істота буде щось булькотіти. Технічно попрацював. Тобто більш-менш однаково мразотні всі? Абсолютно. Я можу виділити 5, наприклад, я пофамільно їх не назву по прізвищу, але я міг би виділити приблизно 5%, які люди. Ну, більш-менш. Мені здалися вони людьми, так? Які не розуміли, але зрозуміли. А 95 – це абсолютно мразотні плюс-мінус. Я хотів сказати просто, що ти казав про політиків. Так. От саме коли ми спілкуємося про якихось українців наших, так? Ці викликають емоції. Тому що я ж не ставлюсь до них як до істот, я ж ставлюсь до них як до людей. І відповідно я очікую. Ну, якісь очікування є у тебе. Так, у мене є очікування, що це люди, з якими можна поговорити, аргументи, контраргументи, які порядні. І коли от я бачу бидлячество від наших, чисте типове бидлячество, це по-перше, а по-друге, небажання сприймати аргументи і інформацію, оце вже отут мене вже дуже легко вивести з себе. На жаль, поки що це так. Я намагаюся зараз з цим якось попрацювати, але поки що це так. Як ти вважаєш, чи потрібно давати доступ до полонених широкому колу журналістів? Це буде корисно? Є дві відповіді на це запитання. Ага. Відповідь перша. Це вирішую не я. Від слова зовсім. Ні, як би ти вирішував це? Я просто так, щоб глядачу було зрозуміло. І друга відповідь. Якби це вирішував я, то так.
потрібно. І я б з цього зробив. Я взагалі вважаю, що ідея реалізована з інтерв'юванням полонених десь так відсотків на 20. Можна було б її реалізовувати, виводити, можна було б виводити, а можна було б змусити просто зробити так, щоб російські топи, російські топові блогери, російські топові, хоча б блогери, робили ці інтерв'ю з ними по скайпу, і можна було б просто розірвати російську пропаганду таким чином. Ага. Ну, тобто ти бачиш це як спосіб збільшити кількість цього контенту в інтернеті, відповідно, більше буде потрапляти інформації по той біч, правильно? Розумієш, в чому суть? Наш проєкт настільки неприємний для російської пропаганди, що вони намагаються його максимально не помічати. Ну, слухай, а ну, ти ж дивися статистику. У тебе майже 1,5 мільйона підписників. Більшість з них. 50-50. Ну, 40% Росія, 40% Україна, 20% всі інші. За кордон, так. Так. Ні, ну, Казахстан дуже дивиться. У них там зараз проблеми з рашиками, і вони дивляться, і дуже уважно, і коментують, і кажуть, бляха-муха, у нас такі проблеми зараз, які у вас були там 10 років тому. Вони розуміють. До чого готуватися можна. Так. І там дуже притомні люди. У тебе дуже багато потрапляє твоєї інформації туди. Так, але ж це ж, як тобі сказати, я думаю, що це вже постійний глядач. А це якраз от притомні росіяни, які або втікли, або, я не знаю, десь ховаються. Вони можуть переглядати. Ну, або через VPN якось там. Або через VPN. Вони можуть переглядати, репостити своїм. Так, дуже багато хто після цих інтерв'ю, ну, які допомогли відмовити там когось, там, свого племінника. Ну, мені про це пишуть блогери випадкові, з якими я спілкуюсь, кажуть, я сидів в чат-рулетки і спілкувався з чуваком, який каже, що подивився твоє інтерв'ю і вирішив не їхати, вирішив сховатися. Тобто, це все є, але це все дрібнесенько трохи, розумієш? Тобто нам, з твоєї точки зору, потрібно збільшити обсяги цього матеріалу і відповідно збільшити кількість джерел, та? От, виробництво такого матеріалу. Нам потрібно змусити, я ж кажу, це вже зараз, можливо, і не актуально, але, в принципі, якщо гіпотетично про це говорити... Ну, я чомусь вірю, що будучи мобілізації, тому... От. Окей, давай, я вважаю, що нам потрібно було б змусити росіян звертати увагу на цей проєкт, говорити про цей проєкт, обговорювати цей проєкт, спростовувати, можливо, цей проєкт, що-небудь. Але щоб був фідбек. Так, тому що топові російські ЗМІ обрали собі позицію «ми». Не реагуємо, тому що вони розуміють, що будь-яка реакція, будь-яка згадка мене, вона завжди працює проти них. І все. Тобто, якісь там дрібненькі, там, типу цих Вітязівих, там, яка там пропонувала за мене 1000 баксів, колись це смішно було. Вітязіва, так? Да. Це така з Одеси. Одеситка, так. Я бачу, ми її іноді розбираємо в розриві. Я пропоную Вітязіві $1000 витратити собі на зуби. Ну, це важливо для неї. Все. Я пропоную Вітязіві взагалі піти з ефіру, тому що в неї щось з голосом, підлікуватися, це слухати неможливо. Коротше, нафіг вона потрібна. Я кажу, що от такі ще трохи потявкали. Але видно, що їм прикрили трохи писок і кажуть, не чіпайте це прізвище для того, щоб взагалі ця інформація наша не йшла туди. Це реально страшний для них проєкт. Він реально показує, ти ж не обдурюєш, можна обдурити кого завгодно телебаченням, але коли людину бачать його родичі, бачать ті люди, які з ним навчалися, спілкувалися, жили в одному місті, а це сотні, тисячі людей, коли вони бачать це спілкування, яке триває годину, тут вже російська пропаганда, вона безсила, тому що вони дивляться і вони розуміють, сука, це правда. Він говорить правду. Дійсно, так і було. І яким чином ми могли б змусити їх це робити? Якби цей проєкт підтримали... Ну, такі, топи російські, як Собчак, як Дудь, як
Гордєєва, ну, ті, які начебто от вони проти СВО, вони проти війни, так? Але вони при цьому ще росіяни. Щоб вони почали спілкуватися з цими полоненими, і вже не було б можливості у них сказати, що це неправда. Що це щось підроблено. Ну, зрозуміло, але ж Собчак працює на Кремль. Це тут, ж, ні, так, якби... наше завдання, на мою думку, я ж кажу все на мою думку, гіпотетично, було б змусити їх всіх говорити про це і обговорювати це. Зараз ніхто до цього не тяжіє, в принципі. От там є там якась там кількість переглядів 40% з Росії і норм. А все це працює лише на те, виключно на те, щоб віддати їх. Віддати їх, забрати наших. Все. Інформаційна повістка, яку я від початку собі там малював в голові, щоб там наративи російські знищити і так далі. Все це відійшло не на другий план. Працює, все це працює на їхній обмін. Ну і так, це ще скромне таке документування, можна сказати, хроніки війни з перших вуст її учасників. Мене завжди дивують реакції родичів полонених, або навіть коли викладає ГУР, знову ж таки, перехоплення розмов. Мені важко зрозуміти, як можна так спілкуватися зі своїми родичами. Ну, по-перше, там лексика, коли там «мама, привіт, блядь», ну от в такому плані. Мене ще більше, ніж лексика, приголомшує от це ставлення, оця байдужість дуже часто, або таке відверте «не вірю тобі, не вірю, тебе змусили». Ти багато таких реакцій чув в твоїх ефірах, вони так дзвонять додому. Так. Яка реакція родичів тобі запам'яталася, здивувала, ну, була для тебе немислимою? Коли я не міг довести людині, що Ізюм знаходиться в Харківській області, демонструючи їй карту Харківської області. А вони думали, де? Та ні, вони нічого не думали, де. А. Я питаю, де, чому ваш син тут? Вона каже, захищає жителі Донбаса. А я кажу, а в Ізюмі він що робив? А вона каже, а в Ізюм – це Донбас. Я беру карту, Діма бере ноутбук, окреслює, Харківська область, стрілочку малює, повертаємо їй по відеозв'язку, показуємо цей ноутбук. Я кажу, це Харківська область. Син сам вже її сидить, да, мама, я був в Харківській області на танку з автоматом, да, мама. Вона дивиться на мене, каже, ну, у мене друга інформація. Ну, це короночка. У мене друга інформація, це взагалі короночка. Ага. І всієї правди ми не знаємо. Ага. Така філософська фраза, якщо чесно, якщо вдуматись. В принципі, ніхто ж всієї правди не знає. А? Тобто вони нею бомблять. Ну, це ж як секретні матеріали. Знищують. Істина где-то рядом. Да. Добре, пред'яви до Володимира Золкіна. Я буду тобі зараз перелічувати. Давай. По пунктах. І те, що ти викладав в Телеграмі, ну, вже і ти те, якось не проаналізував. Давай і, те, що ти не викладав, давай будемо розбиратися, бляха. Це знаєш, як люблять блогери знімати, що не так? Що не так з Володимиром Золкіним? Ти знаєш, я, по-перше, хочу сказати, що цей час настав давно, тобто поспілкуватися на оцю тему. Просто питання все в тому, що я давним-давно... Ну, ми ж розуміємо, що головне зараз обговорюється, це судимість моя. Да? І я давним-давно виклав відео, це не секрет. Відео сказав, хто хоче поспілкуватися, давайте поспілкуємось. Але я візьму вирок, візьму матеріали, прийду, і ми поспілкуємось. Не про все можна поговорити по скайпу і дати однозначні відповіді. Тим більше, коли тобі задають запитання, яке містить само по собі образу вже. Так? Це йдеться про інтерв'ю з Яніною Соколовою. Так, ну звісно, нема претензій до Яніни, але ну, на мій погляд, так питання не ставляться. Тобто, навіть якщо це питання від підписника, поважаючи собі себе інтерв'юєр або той, який поважає респондента, він перефразує.
цікавість. Він не буде казати, що ти мент, який забив палкою курсантика. Це якби не правда. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що ми-то з тобою вже говорили про всю цю історію. Так, ми говорили рік тому, і тоді це було в квітні, і тоді я ухвалив рішення цей фрагмент не показувати. Чому? Я думаю, що ми його викладемо на Patreon. Для того, щоб всі бажаючі змогли порівняти те, що ти говорив тоді, і те, що ти скажеш сьогодні. Добре. Я ухвалив це рішення. Чому? Тому що квітень тоді щойно була звільнена Київщина. І я вирішив, що ти робиш правильну справу. Я, до речі, не змінив свою думку. І тому я вирішив не давати козирі російським пропагандистам. І я на той момент, в принципі, стисло розповів, неохоче, але стисло розповів, що і як було. І зі свого боку сказав: Сергій, зараз, може, не час для цієї інформації. Ти, як порядна людина, зробив так, як ти кажеш. Ні, ну я ж тобі сказав сам, що я вважаю, що зараз це не на часі. Так. От, але я тобі сказав, що я все одно цю інформацію оприлюдню, але тоді, коли я вважатиму за потрібне. Я до чого кажу? Я кажу до того, що деяких людей рік, більше року, взагалі ця вся історія не цікавила, зараз зацікавила. Ти, в принципі, був перший, хто задав питання про цю історію ще тоді, і більше того, не виклав це, розуміючи, що це не потрібно. Зараз всі намагаються хайпанути на цьому, а логічно буде, що я розповім ще раз докладно цю історію саме тобі, правильно? Ну тому, я думаю так. Отже, за що ти сидів? Так, дивись, якщо можна, я задам структуру цієї розповіді. Ну, якщо вона мене влаштує. Якщо так, влаштує. Так, давай. Справа ж не в тому, що, претензія ж не в тому, що в принципі сидів. Претензії ж вони в тому, що не досидів, там, мені дали 14, я відсидів 3 роки. Або претензії в тому, що я там, основна претензія, що я якийсь замазаний. Щось десь замазане. От якщо можливо, я підвів би просто до цієї ситуації розповіддю, де який я замазаний. Ну, наприклад. Ну, давай спробуємо. Дивись. Середня школа номер 6 міста Жмеринка. Угу. 9 класів. Потім іду в ПТУ номер 1 міста Жмеринка. Угу. На плиточника, лицювальника, штукатура. Це моя перша професія. Потім я йду в армію. Нема, да? Ну, в цьому шляху нічого замазаного, начебто. Так? Після армії я їду в Київ для того, щоб влаштуватися десь на роботу. Я працюю охоронцем, будівельником, в торгівлі, де я тільки не працюю. Зрештою, мені кажуть, що можна влаштуватися пожежним, працювати сутки через троє, ще десь працювати, вони дають гуртожиток. Я влаштовуюсь пожежним. Це які роки? Ну, 99-й... Початок 2000-х. Да, початок 2000-х я влаштовуюсь в пожежну охорону. В пожежну охорону я влаштовуюсь звичайним самим пожежним. В принципі, що таке робота пожежного звичайного? Так? Це зазвичай якісь виїзди, якийсь матрас потушити або якийсь мусорник. Ти береш багром, відкидаєш те, що там димить. Інший підходить з рукавом, заливає те, що димить. Воно все добряче так смердить. Я виїжджав на пожежі, я в курсі. Але ми там зазвичай ще трупи знаходили, інакше що я там робив би. Ні, я просто думаю, наскільки треба бути... Замазаним ти маєш на увазі, що якимось пов'язаним з якимось топами, стопами, силовиками? Так. От я вже, в принципі, дійшов до історії. Ага, ага. Тобто, я показую те, і це реальний мій життєвий шлях, що я 8 років просто працював в цій пожежній охороні. В цей же час я пішов навчатися в комерційний вуз. Нічого особливого, просто вибрав, де можна заочно отримати юридичну освіту. Закінчив, отримав вищу освіту. Далі, от сидить людина, от вона там відучилась, відпрацювала, в неї є юридична освіта. Вона в Києві, що їй робити? Куди їй піти з юридичною освітою, в принципі, взагалі працювати? Якщо є десь знайомі, які можуть влаштувати в фірму якусь юридичну, окей, хорошо, добре, нема. Нема. А я все життя фактично служу. Як от в армію пішов, після армії пожарка і все.
Я йду і влаштовуюсь в міліцію. Я приношу з армії, що я працював в СМВЧ, спеціальній моторизованій військовій частині міліції, 3008 Вінниця. Вони кажуть, а чувак, то ти вже в патрулі там був, да, все добре, ми тебе беремо, у тебе освіта, їдь в Хотяновку навчайся. Скільки там, я не пам'ятаю, 3 місяці, здається. Ну там свиней годують взагалі в цій школі міліції, так що нічого особливого. Після 3 місяців школи міліції я дійсно йду працювати дільничним. На села, ось Житомирська траса, Капітанівка, Дмитрівка, оці всі села, там Михайлівська Рубіжівка далі. Що таке дільничний на селах перших півроку? Це людина, яку просто закидають купою паперу, для того, щоб вона, і я десь погоджуюсь навіть, що це правильно, для того, щоб вона навчилась з цим папером працювати. Тобто це, це така собі практика фактично. А коли ти виходиш десь в те село, ти якийсь, ну, я не знаю, як дільничний психолог, тому що у когось вкрали капусту, у когось вкрали курку, а у когось брат-наркоман побив сестру-алкоголічку, і ти маєш з усіма ходити, спілкуватися і так далі. І ти отказняки пишеш. І ти херачиш і протокольні ці форми, матеріали, да. Протокольна форма, це вже рівень. Це вже високий рівень. Це вже дуже високий рівень, так. Да. Але ти маєш навчитися робити оці відмовні так, щоб, ну розумієш, да? Моментально. Їх дуже багато, їх дуже. І навчитися, це треба час. Я наглядав за міліцією, я їх вивчив десятки тисяч. Так. Ну, ти ж розумієш, що система створена так, що вона робить... Ти форму покупаєш за свої гроші. Перше, що я зробив, коли я прийшов працювати, не я, а всі, курс, група. У вас форма є? Там, будь ласка, можна купити форму. Стільки то коштує? Шеврончики. Все за свій власний кошт. Отже, я пропрацював в міліції півроку до цього часу. Ну, просто хтось там малює, комусь в голову хоче, комусь хочеться розказати, що я там був якимось страшним ментом, зі страшними зв'язками. Я показую. Півроку пропрацював дільничним. Далі. Звання яке було? Молодший лейтенант. Тому що бакалаврат. І... Я зрозумів. Так. Далі. Все. Далі у мене відпустка. Далі ми беремо вирок, який є в мережі, який тягають по мережі. Тут немає імен, тут нічого нема. І тут же ж, ну, все, в принципі, сказано от на початку. Що там-то, там-то, 11 липня 2010 року. 11 липня 2010 року. 13 років історії. В клубі «Формула» відбулася сварка між мною та якимись людьми з приводу зникнення годинника у дівчини. Яка швидкоплинно переросла в бійку. Що по цій історії? Будемо щось? Ну, ти... А як ти там опинився? У тебе була відпустка, ти кажеш? Перший день відпустки. Я там був зі своїм... Перший день за наказом, чи ти, чи з наступного дня вона починалася, відпустка? Охреніть, хороше питання. Ні, це вже був день відпустки. Тобто я вже вільний. У мене жінка, теща і дружина поїхали в Крим. Вони вже в Криму. А я маю приїхати до них на наступного дня. Я просто контекст питання пояснюю. Чому? Тому що тоді, за законом про міліцію тодішнім, працівник міліції виконує свої службові обов'язки 24 години на добу. І має зобов'язаний запобігати всім порушенням закону, вживати заходів і таке інше. Наскільки я пам'ятаю, 10-та стаття закону про міліцію була. 10-та стаття закону України про міліцію. Боже мій, я ще щось пам'ятаю. А відпустка тоді до чого? Ну, якщо ти у відпустці був, то ти, відповідно, здавав же зброю, я так розумію, ні? Так, здавав, звісно. Так ми її кожного дня здавали, я її взагалі з собою не носив. Що ти думаєш, дільничник постійно ходить з пістолетом по селу, та нафіга? З відпусток важиш там не викликали на чергування там на оце. Ні, все. Не. Слухай, я зараз активував свій стан прокурорський, тому я уточнюю деталі. Нормальна абсолютна історія. Це ж про такі штуки так і говорять. Добре, все. У тебе перший день відпустки. Ти їдеш в клуб, чи як? Так.
Я тобі скажу, що це, в принципі, не важливо, тому що вони мене звільнили заднім числом. А, отаким чином, все, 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 все. Чому я не здивований? Знав би ти, скільки я таких бачив випадків. Себто ти вже був, коротше, цивільним, ну, я зрозумів. Так, ну, бачиш, у мене структура одна, а з твоїх питань ми стрибаємо просто трошки... Це нормально. Трошки інакше, так, да, це абсолютно нормально. 10-й абзац, 8/13. Просто такі штуки, якщо ти говориш їх просто так, то ти їх говориш просто так. А якщо ти спираєшся на три останні абзаці, то ти бачиш реальну історію. Три останні абзаці. Відповідно до подання розрахунок вислуги особа, ну, ти в органах МВС обчислюється станом на 30.06. Так. Ага. Із витягу наказу звільнений від 30.06, звільнений, ну, так, коротше, заднім числом. А ситуація? Матеріалами перевірки заяв підсудним про його незаконне звільнення з органів внутрішніх справ встановлено, що звільнення останнього було проведено без порушень діючого законодавства. Да. Сука, блін, не... тупі судді чинного, а не діючого, бісять, блін. Я не знаю, хто там тупий, хто розумний, я просто хотів би підкреслити, що моя заява була, що мене звільнили заднім числом. Ага. Ага. Тобто я в суді підіймався, кажу, ви що, на приколі? Ну давайте вже як є. Я реально працював на ну, той добре, час. Ну добре, добре. Я розумію, чому для тебе це було важливо. Давай далі. Тому ти опинився в цьому клубі. Так, кваліфікацію діяння. Окей. Ага. Я опинився в цьому клубі. Як будь-який, як будь-яка, от мене питають, що ти там в чому каєшся, не каєшся. Та я дофіга в чому каюсь, наприклад. В клубі я опинився, взагалі, Сергій, мій товариш, і ще два пацана, вони займалися приватним підприємством. Лахоман цієї компанії був один, я, який працював в пожарці, потім пішов працювати дільничним. Звісно, що 3 місяці, поки я навчався, у мене, ну, бабла не було абсолютно. Його просто ні звідки було взяти. І я ще розбив машину. У мене був новий Chevrolet Aveo був у мене. Не те, що повністю розбив, просто там бампери, крило трошки підмяв. Але, ну, дуже мені не хотілося там розповідати про це комусь. Мені хотілося це швиденько зробити. І пацани, ну, вони мені допомагали просто банально грошима, ну, помогли мені вирішити цю це проблему. Це твої друзі чи та, це якісь друзі. Підприємці з району? Ні, це які друзі. Ти обслуговував? Ні, це от Сергій, саме Сергій. Просто це він конкретно мені допоміг, а то просто його друзі, з якими він співпрацював. Uh-huh. Так, це правильно було. Uh-huh. І мені, я розумію, що я поїду скоро в цей Крим до малих, і мені хочеться, ну, якось йому віддячити, да, щоб я насмажив, а вони вже поїхали, у мене квартира, звісно, що пуста, я насмажив якогось там м'яса, запросив до себе, посиділи, поїли, кажу, пацани, давайте ще там по пиву поїдемо в клуб отут ви, поруч. Ну, випили ж вдома, да, під м'ясо? Я? Да. Ми віримо тому, що сказано у вироку, чи не віримо? Тут ну, у нас ми можемо вірити, можемо не вірити, ну, але правильно. Це вирок, який набув чинності. Який сенс? Я ж зараз тобі експертизу за 2010 рік не зроблю, наркологічну, тому доводиться вірити вироку. Що пишуть вироці? 8/13. Я чому кажу? Тому що другий абзац, останнє слово. Угу. Так, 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 спричинено з довідки БЦРЛ. Відомо, що при наданні медичної допомоги 11.07.2010 о 20.05 години проба Рапопорта у Золкіна була негативна, тверезий. Я не бухав не тому, що я не бухаю в принципі. Так? Я в принципі не дуже бухаю, да? Але я не бухав тому, що я їхати мав в Крим. Наступного дня. Так. Я реально хотів, як хлопцям, ну, віддячити просто, пацани, давайте там, все, ну, ті двоє вже поїхали, я з цим ще лишився там. Він, да, ну, він там пив пиво, здається, чи щось таке. Сергій. Да, Сергій, да. Це да, який да, тобі да. допоміг відремонтувати да, машину? Да, який мені допоміг відремонтувати машину? Ти на цій машині збирався їхати до Криму? Так, я на цій машині збирався їхати до Криму, тому що вона, ну, вже їхала. Справа не в тому. Справа в тому, що бачиш, ну тут настільки багато оцих побутових деталей, якби от щось одне не сталося того вечора, так як воно сталося, не сталося б нічого. І тут дві дівчинки, які сидять за сусіднім столиком, я їх не знаю. А одна в мені впізнала, що я там от дільничний. А у одної з них, за її словами, вкрали годинник, там
Телефон в неї ще пропав з сумки. І друга підходить до нас і каже: ось ті пацани вкрали, коротше, один з нею щойно танцював, і вони її обікрали. Що б зробив нормальний міліціонер? Викликав групу. Ну, це нафіга. Він би сказав: викликай групу. Ну, я і так і сказав: викликай групу, викликав, да. Ну, він міг би сам би викликати, взяти на себе виклик, а міг би просто їй сказати: ну, то викликай групу, я відпочиваю. І це була б, знаєш, виходячи з наших реалій, це була б абсолютно адекватна реакція. Ну, я думаю, що я викликав би сам. От, я зрозумів, так. Це неважливо. А о котрій це було? А я, це вже в четверта ранку. Все, ми вже збираємось додому. А як ти сідав би за кермо, якщо ти намагався наступного дня їхати? Ну, я б поспав би. Ага. Звісно, я б, да, добрий день, я всю ніч не спав, прийшов додому і сів за кермо і поїхав в Крим. Я ж, ну, термінатор, блін, чи що? Ага. Ні, ну я можу прийти, поспати 3-4 години і спокійно сісти за кермо і спокійно їхати. Що було? Я бачу, вона вказує на трьох, які сиділи за столиком. Я бачу, що там їх двоє. Вирішив для проформи підійти і сказати, що пацани брали, не брали. Підходжу, брали, не брали. Там з одним на сходинках зустрівся теж. Я вже точно не пам'ятаю, як це було, але попросив їх кишені показати. Це літо. Ну, тобто видно, що нема. Нема. Кажу: та, я працюю ще тут. Міліціонер. Брали чи не брали? Ні, не брали. Нема в кишенях? Нема в кишенях. Все. Повернувся. Все, дівчата, коротше, дуже важлива історія. Викликати групу чи не викликати? Тому що в них нема. Вона каже: та ні, не треба нічого нікого викликати, тому що історія не важлива, тому що, ну, коротше, я розумію, що ніхто вже нічого не знайде. Все, забули. Ви можете нас провести до таксі? Так, ми можемо вас провести до таксі. Виходимо. Я виходжу перший. Сергій зайшов в туалет, оце там буквально 15 секунд, що я вийшов на двір перший, я не очікував цього. Вони підлітають, починають мене, ну, бити. Причому, знову ж таки, це не такий вже й важливий фрагмент насправді. Ну, от в вироку написано, що це обоюдна бійка була. А на мою думку, із моїх показів, із моїх слів, і як я знаю, і як я бачив це, і пам'ятаю, це була ніфіга не обоюдна бійка. Тому що один проти трьох – це ніфіга не обоюдна бійка. І я вибачаюся, я зараз знайду просто теж один… Я ж не буду читати тут весь вирок, я просто декілька моментів, які… Які ти вважаєш за потрібне. Я читав твій вирок і читав дописи з поясненнями, ну, як на мене. Ну, 7/13, я думаю, що воно в мережі так само. Останній абзац на протоколі асфальті. Огляду місця події від 11.07.10 та фототаблиці до нього зафіксована обстановка на майданчику поряд із розважальним центром «Формула», де виявлено сліди плям темно-бурого кольору, схожі на кров, вилучені сліди темно-бурого кольору та на три марливі тампони. Це чия? Твоя кров була? І ось перегортаємо і ще одне речення. Вони проводили, так? Все біологічно. Так. Відповідно до висновку експерта, на трьох марлових тампонах наявна кров особа... Так, ти, так? Це особа 14, це я. Це ти. Домішки крові особа 18 не виключаються. Хто така особа 18? Особа 18 – це один з тих, хто, з ким начебто була обоюдна бійка. Я зараз точно не скажу, хто це з них. Здається, ні. Це той якраз, який був загиблий. Ага. Але поясни мені, от, ну, як кваліфікована людина, домішки крові не виключаються. Це що? Вона там була чи її там не було? Ну, дивись, я тобі скажу так, що якщо там не проводили ДНК, то раніше, я пояснюю глядачам, що я почав працювати, коли ще ДНК-експертизи не проводились. Угу. Вони почали проводитись набагато пізніше і коштували страшних грошей. Звісно, що на кожне розслідування цих грошей знайти було неможливо. Тому там визначали за групою крові, угу, за якимось там специфічними ще ознаками біологічними.
І як не виключається, ну це ж 50-50, або є, або нема. Насправді. Тому я можу припустити, як вона могла там опинитися. Це якщо ти йому десь втащив, і вона там могла десь бризнути. Але мені важко зрозуміти, яким чином в твоїй крові можуть знайти його кров. От я не зрозумів трохи. Ні. Якщо ти не пив з нього кров, то мені важко уявити. Там же ж чітко сказано, тампони на асфальті з кров'ю Золкіна. Ні. Тобто вони... без ДНК вони ні, виявили, ні, що кров Золкіна? Ні, вони з тампонами їх збирали. Так. Це експертне знаряддя, так, все правильно, так. Так. Однозначно сказано, кров Золкіна на асфальті. Ну так, ну тут же ж не написано, що це експертиза ДНК. От. Ні, не написано. Ага. Я кажу про те, що про кров Золкіна, яка була на асфальті, там так, були калюжі. Так, це так, написано однозначно. Я ж прочитав, так. Про його не виключається, я так само, як і ти, вочевидь, не розумію, що означає не виключається. Ну, загалом, всі ж сумніви мали б тлумачитись на твою користь. Ну, це ти вже як реально прокурор, нормальний прокурор зараз говориш, а так же ж не працює. Та я не те, що нормальний прокурор, я просто знаю, що ми не покладалися на такі неочевидні ніколи дані. Ну, тому що якщо там не виключається, то тут дуже важко знайти обвинувальне. Ми зараз крутимось навколо дуже однієї, не такої вже і важливої, але для когось може важливої історії. Всі важливі. Початок інциденту. Я кажу, мене побили. Вони втрьох мене побили. Побили. Вони кажуть в своїх першочергових показах, ось один з них, ось цей абзац. В першочергових показах особа 20 показав, що біля приміщення клубу «Дискотека 80-х», вау, вдарив. Ну, це формула і «Дискотека 80-х» – це одне і те саме. Ну, так, да, біля мене нічого порядного не було. І, в принципі, «Дискотека 80-х». Так, я не пишаюсь вибором місця. Ти знаєш, от я б тобі це окремим складом інкримінував. Згоден. Я згоден понести відповідальність. Абсолютно. І за це правопорушення тут немає терміну давнини, щоб ти розумів. Так, все. Так. Добре, вдарив хлопця кулаком в обличчя і останній впав на асфальт, після чого, тобто ти впав на асфальт, після чого особа 20, 19 і 18, тобто їх було троє, почали бити ногами. Він вдарив ногою, він особисто, особа 20, в сенсі спільник того, хто загинув, вдарив ногою три рази. В ході побиття підбіг товариш вказаного хлопця, схватив особа 20 та відкинув у бік. Побачивши це, особа 20, особа 19 і особа 18 почали тікати. Я так зрозумів, що це Сергій вийшов з туалета нарешті і відкинув, так? Так. Ага. І це перші його покази. І разом з цими марлевими тампонами, на яких реально моя кров. Вони але ж тут розумієш, тут важко. Чому це вже важко постфактум? Хтось питає, ми вже з вироком так сидимо, і все одно це важко розповісти. Друзі, я ще раз, я вам кажу, що у нас є вирок, який набув законної чинності. Себто ми можемо щось ставити під сумнів, чомусь вірити чи не вірити, але у нас немає жодних фактологічних даних інших. Далі. Окей, вибіг Сергій. Далі. Сталося? Чекай, ми по тій ситуації, яка зараз вже, от ми її пройшли, ми забули декілька фрагментів, про які пишуть. В мережі. Угу. Ми ж, як нормальні люди, беремо і намагаємося розібрати... Що це був курсант, що його застрелили, я всяке читав. Ні, по-перше, у мене була здається, якась... Здається, навіть Кошельник казав, що застрелив курсанта. Ну, йому нашептав хтось. Ну, окей. Ну, це ж теж один з детонаторів нашого теж сьогоднішнього інтерв'ю, це Кошельник. Якому там, принаймні для мене, да, для мене, що я вже просто дивлюсь, якщо вже на Ісландії людина сидить, якій там нашептали духи, він же ж так і каже, мені нашептали. Я думаю, це точно не їхній рівень. І якщо вже на Ісландію приходить людина, яка розповідає про те, що я когось застрелив, треба йти про це вже якось розмовляти. Тому що, знаєш, є така сільська поговорка, провінційна абсолютно, але мені здається, дуже відображає те, що відбувається. На одному кінці села пернув, на іншому сказали, що обісрався. Угу. От цей ефект зараз відбувається. Ну, добре. То те, що ми вже прийшли. Не просто ж так в клубі все це сталося, так? А у мене була якась злочинна організація.
злочинне угрупування, яке працювало під страшним дуже Мусором Золкіним, який, ну, не менше підполковника, вочевидь. Угу. І ми в цих клубах промишляли, щось відбирали, забирали, кришували, вимагали, кришували. Окей. Ні, хуй його знає, що ми там робили. Просто люди пишуть, що просто що їм в голову прийде. Ну, на що ти зважаєш на білетристику? Ні, ну, ні, яка білетристика? Ці люди називають себе журналістами-криміналістами. Ці люди, які носять оцю всю інформацію по інтернету, ці люди, на яких посилається Главком, наприклад. Ну, я не знаю, наскільки я це... Я вперше було. Чую про, це... про існування в Україні журналістів-криміналістів, але окей. А хто це? Прізвище є якесь? Тетяна Заровна. Заходиш до мене в коментарі. Тетяна Заровна, вона не криміналіст. Ну, заходиш в коментарі. Тетяну Заровну, я пам'ятаю ще по Донецьку, вона точно не криміналіст. Артем Фурманюк, її друг. А Шилов, не пам'ятаю, як його звати, теж там всієї команди, підполковник, міліціонер, з яким у нас була цікава розмова в Фейсбуці. Він мені каже, ти ж не відбув покарання. Я кажу, як це я не відбув покарання, якщо я його відбув? Ну, в тебе ж судимість є. Тобто чувак працював 20 років, до підполковника пропрацював в міліції, він термін відбуття покарання від судимості відрізнити не може. Дивись, давай так, щоб простіше. Тобі у вироку інкримінується, наскільки я розумію, судячи з того вироку, ну, у тебе, знаєш, ну, я припускаю, що якби у тебе була якась там мохната лапа, от, то навряд чи тобі б дали 14. Це раз. От що я можу припустити. Мені не дали 14. Ми зараз говоримо про останній вирок від 14-го року. А варто говорити в контексті ситуації по-гарячому, угу, на основі першого вироку. Від 1 червня 2011 року. Угу. Можеш горнути на останню сторінку і подивитися цей вирок. В принципі, вони не відрізняються? Ну, довічне, це, так, я, це я знаю, так, тобі довічне, йому... Сергію 15, йому 15 років, так. Ніхера собі мохната лапа в мене. Ти знаєш, зрозуміло. Я навіть журналістам-криміналістам би таких відмазувань не побажав би. Ну, давай же ж, може, доб'ємо вже цю історію, тому що, якби... Отже, ситуація наступна. Ще раз розповідаю, як я її пам'ятаю, наскільки я її пам'ятаю. Я виходжу з клубу, підлітають, починають мене бити. Які мотиви у них були мене бити? Ну, курсант. Як люди уявляють собі курсанта? Ідеальний пацанчик такий, з начищеними туфлями, худенький, стрункий, який шагає, відбиває марш по асфальту. А я страшний мент, з такими от погонами і побив бідного курсантика, так? Тепер по факту, як це виглядає. Мені 28 років, йому 29 років. Він на півголови вище за мене і кілограм на 20 тяжче. Ну, так, щоб розуміли курсантика. А курсантом чого він був? Я академія МВД. МВС. А він тобі говорив, що він працює? Ні. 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 Окей. А я з ним взагалі не поспілкувався. Угу. Я спілкувався з тими двома, які були з ним. Ага, тобто... Я ж кажу, я в клубі бачив двоє, його не було в той момент. Я підходив до тих двох, потім вони спустилися на вулицю, підчекали мене, я вийшов, вони почали мене бити. Окей, дивись, добре, тебе починають бити. Що відбувається далі? Я намагаюся той потерпілий саме. До речі, я абсолютно точно співчуваю і його родині, і їм всім, і нам всім, що це все сталося. Але менше з тим. Він стояв посередині, я намагався ухопити його за ногу, кинути на асфальт, щоб якось піти від ударів, тому що, ну, луплять з трьох боків. Але, ну, вони якби гасили по голові ногами, і ти знаєш, довго як кинути я його щось не зміг, і вибіг Сергій, дійсно вибіг Сергій, вони просто побігли у іншому напрямку, у напрямку АЗС «Лукойл» саме тієї, де все відбулося. Ось окружна дорога йде, ось ця формула довбанута. Ось далі йде АЗС «Лукойл». Хоча
Чому я кажу формула довбанута? Довбанута якраз я, а не формула. Формула просто не дуже хороше місце. Вони біжуть туди. В цей момент відбувається те, чого пояснити ніяк неможливо, але те, з чим, в принципі, ніхто не сперечається. Взагалі, жодна зі сторін і вирок, і так далі. Я вибіг на дорогу і піймав машину. Зразу, моментально, я вибіг на дорогу і піймав машину. При тому, що в мене не досі зашите око. Нормально так ішла кров. Він зупинився. Я сідаю, кажу, мені треба їх наздогнати. Окружну всі знають. Потрібно розвернутися раз і розвернутися два, щоб виїхати їм на зустріч. А на що ти їх наздоганяв сам трьох? Хороше запитання. Хотів затримати хоча б когось з них. Окей. Сідаєш в машину, окей. Ти хочеш логіку, я тобі кажу, такої реальної логіки нема. Просто набили в голову ногами, я просто дуже злий і просто їду за ним. Але я хочу затримати. Ну, звісно, що іншого мотиву в мене, в принципі, бути не могло. Я вискакую з машини, і відбувається те, що, в принципі, і мало б відбутися. Коли я вивалююсь з машини на трьох, вони мене знову валять на траву. І один з них, той, який і загинув, на мені. Підбігає мій товариш, який пішки біжить звідти, а це, ну я знаю скільки, ну метрів 500 може, від цієї формули. І так він ламає з піддона штахету. І так той на мені, я не можу сказати, вдарив він його тою штахетою чи не вдарив, але відштовхуємося від вироку. Вдарив. Я його скидаю з себе і наношу йому кілька ударів. Я не мав цього руками, робити. Ногами. Я не мав цього робити. Руками. Руками. Я не мав цього. І так, щоб було зрозуміло, на ньому не було там якихось переломів, проломів. А нічого візуально такого, що сказало б мені про те, що людина... А причина смерті у нього яка? Там ЗЧМТ якась? Крововилив підшлуночки головного мозку. Ну, я так розумію. Внутрішня кровотеча. ЗЧМТ – це закрита черепно-мозкова травма. Я просто пояснюю глядачам. Бо зараз тут наш кримінальний сленг, коротше, пішов. Так. Все. І що, він вирубається? Ти побачив, що ні, він помер? Ні, він не вирубається. Він не вирубається. Ти ж розумієш, що в розслідуванні вбивства дуже важливо з'ясувати, чи переконався ти у настанні смерті, чи не переконався. Так, та ми доходимо до цього фрагменту, і все те, про що ми зараз говорили, в принципі, зараз можна забути і все. І взагалі, я не знаю, що дивився, що ні. Ми доходимо до цього моменту. Момент полягає в тому, що він, звісно, що не взяв і не помер. Цього не було. Він почав важко дихати. Тобто, я наніс кілька ударів, встаю, думаю, я зараз викличу. Це ж мій район обслуговування. Так, я хотів його до себе на відділок завести. Uh-huh. Так, я хотів запитати, за що ви мене побили. Uh-huh. Так, у мене це все було в голові. Мій товариш Сергій, взагалі ні про що не думаючи, викликає, ловить машину з руки і їде додому. Цей лежить і важко дихає. Я розумію, що він важко дихає, він лежить на спині. Я його перевертаю на правий бік. І щось я починаю думати, що якось це абсолютно ненормальна історія. Я телефоную, у мене починається трохи паніка. Я телефоную в міліцію і даю відбій. Тому що, стоп, нафіга мені міліція? Йому потрібна швидка. І тут же я телефоную в швидку. І от що сказано в вироку з цього приводу. А зафіксований дзвінок? Абсолютно. Ось. Те, що він невеликий. Відповідно до роздруківки дзвінків з мобільного телефону підсудного, вбачається, що з даного номеру о 05:27:26 був здійснений дзвінок на номер телефону 102. Розмова тривала 5 секунд. Це те, що я кажу, що і 05:27:46, тобто через
15 секунд на номер телефону, а номер тут не зазначений. Один. Там чомусь зазначено один. Номер один. Я не знаю, чому там зазначено номер один. Розмова тривала 93 секунди. Тривалість розмов свідчить про неможливість на вказаний час повідомити про вчинений злочин та викликати карету швидкої медичної допомоги. Я не розумію, по-перше, чому номер, на який номер ти телефонував. Ну, ти ж розумієш, що це ж може тлумачитися інакше, що ти комусь там дзвонив, там давай приїдь зараз, типу, будемо зараз жмура ховати, це раз. А тривалість, але тут, ну, трішки тривалість розмов свідчить про неможливість за вказаний час повідомити про вчинений злочин. Ну, це теж, блін, трішки маразм з боку суду. Чому? Тому що, якщо ти дзвониш в швидку допомогу, то тобі не треба повідомляти про вчинений злочин. А викликати карету медичної допомоги за півтори хвилини, мені здається, можна. Так. Коротше, є непонятка у нас по номеру. Так. І я вважаю, що це дуже неочевидний момент, який не може... З одного боку, це не може бути підтвердженням того, що ти дійсно викликав швидку. А з іншого боку, твердження в суду абсолютно маразматичне. За півтори хвилини можна викликати швидку допомогу. Ні, а навіщо вони тут пишуть взагалі про швидку, якщо не зрозуміло, що це за номер? Як думаєш? Ну, напевно ж, виходячи з твоїх свідчень, ти ж сказав, що хотів викликати карету швидкої медичної допомоги. Але вони пишуть, що ти не міг за півтори хвилини. Нехай наші глядачі самі поставлять експеримент, спробують засікти час. Отут не треба, тому що я вислухав твої аргументи, тепер ми беремо оригінальний вирок спочатку. Відповідно до розруківки дзвінків з мобільного телефону підсудного Золкіна, вбачається, що з даного номеру 52726 було на 102, розмова тривала 5 секунд, і 052746 на номер телефону 103, розмова тривала 93 секунди. Тривалість розмов свідчить про неможливість. Так. Ой, ну, добре. Я переконав тебе, що це був дзвінок саме на швидку. Ну, я вірю своїм очам. Ну, так, швидка, так. Да. Ну, коротше. Я просто не розумію, чому у вироку з єдиного реєстру судових рішень замість номеру 103 вони вказали номер 1. А у тебе суддя не заїкався? Ну, просто людина, яка заїкається, я зараз не хочу нікого образити, їй дійсно 93 секунди може бути мало для того, щоб, в принципі, привітатися. Ні. Ну, чому ж я кажу, що це дуже важливий момент. Далі. Ну. Давай проведемо слідчий експеримент для глядачів. Кого заб'ємо зараз? Коли буде 93 секунди, ти скажи, бо я не дивлюсь. Я, ти швидка. Там, не знаю, іде. Я швидка? Ні, да, іде гудок. Там враховується, він не враховується, мені пофіг, тому що я просто, ну вже, добрий день. Окей, я зараз. Швидка слухає. Доброго дня, будь ласка, прийшліть швидку біля Біли, ТРЦ Біла, на окружній дорозі, там Лукойл АЗС, там лежить людина, щойно її побили, ви можете вислати швидку? Що саме сталося? Її щойно дуже сильно побили, цю людину, вона хрипить, вона задихається, в мене враження, що вона при смерті. Прийшліть, будь ласка. Ще раз повторіть, будь ласка, адресу записую. Значить, окружна дорога, всі знають супермаркет Біла, будь-який водій швидкої знає супермаркет Біла, тому що він один. А напроти нього АЗС Лукойл. І там, прямо біля дороги я стою, і поруч зі мною лежить людина. Будь ласка, приїдь. Як ми вас впізнаємо? Я в світлій сорочці. Коротше, 58 секунд. Ну, розмови зазвичай тривають набагато коротше. Це я просто з власного досвіду спілкування. Вони уточнюють, вони там то. Це ми зараз поговорили 58 секунд. Так. А вироку суду 93. Чорним по білому сказано, що за 93 секунди не можна викликати швидку. Що мені як підсудному порадити в такій ситуації робити в клітці? От я сижу в клітці, і мені кажуть, за 93 секунди не можна викликати швидку. Угу. Мені що, ну, станцювати, повіситись, заспівати щонебудь. Як мені пояснити нашому суду, що за 93 секунди можна викликати швидку? От суд каже, не можна, а я кажу, можна. Хто тут? Я не кажу про вирок. Ти правильно кажеш, вирок є вирок, все.
За 93 секунди можна викликати? Дивись, я вироку спираюся тільки на факти. Ну, якщо зафіксовано твій дзвінок, я це сприймаю як факт. Твердження суду, думку суду про те, що неможливо за півтори хвилини викликати швидку, я сприймаю як маразм. Так. З іншого боку, коли я дивлюся на другий вирок і там написано невідомий номер, я припускаю, що ти міг би телефонувати геть не в швидку, а міг би зателефонувати там ще якомусь Сережі, Олегу і сказати, ти так, ми тут зажмурили, короче, лаха, давай будемо його ховати. Ні, але ти мені показуєш перший вирок, де задокументований дзвінок. Тому я ці факти схильний тлумачити на твою користь. Все, так. Далі. А далі я тобі поясню, чому суд не взяв це до уваги. Тому що якщо взяти час мого дзвінка, якщо взяти судово-медичну експертизу по загиблому, то вочевидь він загинув не раніше, ніж через 40 хвилин після нанесення ударів, то вочевидь, що я викликав швидку для живої людини. Для живої Себто людини. Себто там не 115, а 121. Тяжкі тілесні ушкодження, які потягнули смерть. І я стою на суді і кажу, слухайте, навіщо ви мені інкримінуєте навмисне вбивство, якщо я його не скоював? Це тяжкі тілесні ушкодження. Навіть якщо не брати, що я працював в поліції, в міліції, відкидаємо там 124 і всі інші, окей. Беремо конкретику, максимально. Так, тяжкі тілесні ушкодження, що призвели до смерті, так. Я порушив, я каюсь. Я винен, але ж засудіть мене, мать, за те, що я зробив, а не навмисне вбивство за попередньою змовою. Поліземо в змови і в мотиви? Я просто тебе питаю, тому що якщо тут читати, знову ж таки, цей маразм весь, то виходить така історія, що я їхав з умислом нанести тяжкі тілесні ушкодження. Глядачам потрібно пояснити, що 121 не передбачає довічного ув'язнення, і вона легша, не така тяжка. Так. Вона тяжка теж, вона тяжка. Але не така, менш тяжка, ніж вбивство. Там 10 рочків. 10 рочків людина отримує за те, що зробила. Здається, до 12, наскільки я пам'ятаю це. Від 7 до 12, здається. Угу. Я точно не скажу. Коротше, 10 рочків там можна отримати спокійно по цій статті. Умисел на вбивство. Де він взявся в мене? Мотив? Який? Ні, ти правий. Від 7 до 10. Все правильно. Коротше, не суть. Тут же ж написано, що я за ним поїхав з наміром нанести тяжкі тілесні ушкодження. Навіть вірити суду, якщо. Я поїхав. Мій товариш біг теж, виходячи з того, що тут написано, з наміром нанести тяжкі тілесні ушкодження. А на місці, після того, як він його вдарив, у нього раптово виник умисел його вбити. От біг, хотів нанести тілесні ушкодження. Коли підбіг, виник умисел вбити. Ні, таке може бути, насправді. Так. Я його скинув з себе, і в мене теж виник умисел його вбити. Таке теж може бути. Таке теж може бути. Змова коли? Попередня змова? Ні, попередньої змови там щодо вбивства конкретно не буде. Це зрозуміло. Так, або 115 перша, або 115 кожному друга. Кожному з вас. А як диференціювати тілесні ушкодження? Я тобі більше скажу, другий вирок такий і був. От ми дивимося перший вирок. Є останній вирок, а другий вирок суддя виніс 115 перша обом. В суді в апеляції першу частину. Так. В апеляції знову зварились. В апеляції варились з цієї справи тричі. В принципі, якщо почитати аргументацію першої апеляції, яка була після вироку про довічне позбавлення волі, будь-який юрист, просто прочитавши цю апеляцію, йому все буде вичерпно зрозуміло. Тому що апеляційний суд дуже надзвичайно чудово все розписав. І вказівки апеляційного суду, вони якби в принципі обов'язковими для першої інстанції. Але перша інстанція забила на це на все. І другий суддя вирішив, давай-ка не нашим, не вашим. Давай 115-та перша. Знову в апеляції. У мене є питання. Дивись, він помер до того, як приїхала швидка? Справа в тому, що не можу це сказати, тому що раніше приїхала поліція. Міліція. Він помер раніше, ніж приїхала поліція? А міліція до нього не підходила. Точніше, мене одразу посадили в машину. Теж приїхали не мої друзі, щоб ви розуміли. Це приїхали через 103
Одразу їде наряд. 102. А, через 103, через швидку. Одразу їде наряд. Я ж чому я скинув міліцію? Тому що я розумію, що нема сенсу. Я знаю, як це працює. Ну, вони автоматично, да, повідомляють чергову частину. І тут просто питання в тому, що доведення злочинного умислу до кінця от має бути. А я його чомусь тут не вбачаю. От, я не знаю чому. У мене питання, тут головне питання, що сказано в вироку про те, ви переконалися в настанні смерті його чи ні? Там нічого про це. Нічого не сказано. А ти коли дізнався, що він помер? Коли я побачив з машини міліції, що приїхала швидка, певний час провела якісь маніпуляції, потім його накрило. Угу. Сказати, що я себе не дуже важно почував, це нічого не сказати. Ні, зрозуміло, це стрес. Це стрес. І тут приїжджають з іншого боку мої друзі, вели, знаєш, ті, що, ну, що я замазаний. Угу. Бистро сують мені рапорт, бумажку, каже, все написано, підпиши. Я кажу, що це таке? Я сижу, у мене так от розбита отак от голова. Я розумію, що людина померла. Це все, ну просто, ну світ, знаєш, переламався. Ні, ну а якби тобі перевищення влади інкримінували, пов'язане якраз з тяжкими наслідками у вигляді смерті, там, там в принципі теж було б нема там довічно. Ні, ну в будь-якому разі, ні, там довічного немає, воно не передбачає. Там просто я до того, що я розумію, чому вони змусили тебе підписати рапорт, щоб не псувати статистику, щоб начальник не їхав, не писав пояснення там десь і таке інше, правильно? Догани, щоб не було. Де тут тягнення мази за мене, покажіть мені. Ні, тут, ну це зрозуміло. Короче, мене закривають одразу на місці. Угу. Ну це я кажу зараз для глядачів. Тобто прокуратура. Мене звідти... Чому прокуратура? Слідчі закриває. Ну, прокуратура так дає припис про це. Я не знаю цих нюансів, чесно. Ну, прокуратура, вочевидь. А ні, яка прокуратура? Затримання в звичайному порядку на ізолятор тимчасового тримання. Мене везуть, потім мене везуть в суд вже на санкцію, як полагається. От. І... А хто розслідує справу? Слідчі звідки? А справу розслідує той відділ поліції, в якому я працював. А тому, що тебе записали цивільним, це я зрозумів. По-перше, мене записали цивільним, по-друге, це та територія обслуговування. Все. Одночасно з цим на телепередачі «Свідок» виходить чудова... 29-річного чоловіка. Він разом із братом та приятелем пішов відпочивати у нічний клуб. Екс-правоохоронці добряче відлупцювали відвідувача і кинули помирати у кущах. Я просто сижу, ну, оце мене привезли в ізолятор, там якісь телевізори, я сижу, дивлюся, коротше, і виявляється, що я відлупцював чоловіка і кинув помирати в кущах. Всі ж знають, що я сам викликав швидку на місце, дочекався і нікого ні в яких кущах не кидав. Ти знайомився з матеріалами справи, у нього був алкоголь в крові? Так. Терпіло. Там всі, у всіх є алкоголь в крові, окрім окей, мене. Окей, далі. Угу. Так а що далі? Ну мене... все тебе закривають, суд. Ні, так а що далі? Я про відмазування, ну якось, ну не можу досі зрозуміти. Ні. Заднім числом звільнили. Передачу випустили про те, що я мусор-вбивця. Довічне потім дали. Де тут відмазування? Ну просто я серйозно, я от, ну, кіпішую, тому що, ну, я от хочу реально зрозуміти, де, ну, відмазування? Глядачі нехай роблять висновок. Що стосується мене, мені все зрозуміло. Я просто не вважаю коректним зараз це коментувати. Я оцінив факти, які ти мені говорив. От, але, ну, давай так я скажу, знаєш, обережно, що ти перший блатний мусор, блін, за якого вписались так, що він отримав довічне. Реально так і є. Я тобі більше скажу. Формально мене можна було б вважати найнебезпечнішим злочинцем Київської області в період часу з 2011, ну там, 2011-2012, тому що я був єдиним на посту з довічниками з Київської області, в принципі, один. Скажи мені, будь ласка, а потерпілий, ну, він був курсантом Академії МВС, тобто він був працівником органів внутрішніх справ? Не. Ну, як? Ну, якщо він курсант, то у нього ж є посвідчення, ну, це все.
Та я не він вважається все одно суб'єктом закону про міліцію. Я ніколи окей, не був курсантом. Хто... Я знаю, що курсанти завжди ходили з схівами. І чому така увага? Якщо ти ноунейм був тоді, і він був, можливо, якимось таким важливою людиною чи дитиною? Я не думаю. А чому так? Чому так? Відповісти, як є? Так. Тому що можна в суд у нас занести спокійно 10-15 тисяч баксів, і суддя дасть такий вирок. Як дивись, а як можна 10-15 так швидко занести на телебачення, наприклад? Легко. Якщо правильний адвокат з правильними зв'язками, він... І навіщо на телебачення заносити 10-15? Якщо вони за 500 баксів спокійно б це записали, а може і за менше. Я мав на увазі доларів, ну окей. Ну я жартую, добре. Такі я доларів, я ж в доларах це кажу. Ні, я не про тисячі, я просто маю на увазі, що суми, да, що суми там менші набагато були, а в 2010-му це були трішки більші гроші. Ну, я при цьому нікого, зрозумій, я нікого там прямо ні в чому не звинувачу, я не хочу називати імена, конкретні якісь факти. Коли ти говориш, що я не хочу називати імена, ти сам залишаєш оцей фльор недосказаності, а як вище, ти вже сказав мені, що недосказаність – це брехня. Тому якщо ти вже говориш, що ти не хочеш щось говорити, ну ти або кажи, або не кажи, що ти не хочеш говорити. Я трохи зараз посперечаюсь. Справа в тому, що якщо ти не кажеш чогось, намагаючись зробити вигляд, що його просто немає або не існує, або обійти цю історію, це брехня. А якщо ти кажеш, так, це є, але я вважаю за потрібне про це не говорити, для того, щоб не перетворити це на якесь ток-шоу, це не брехня. Це дивись, добре, давай, моя позиція. Давай своєї тези тоді вийдемо, подискутуємо. Дивись, коли не договорюють полонені, з якими ти спілкуєшся, ти вважаєш це брехнею. Коли ти не договорював щось про себе, чи вважаєш ти, що ти брехав? Коли я не договорював щось про себе? Ну от, так. Дивись, у мене немає до тебе насправді претензій у зв'язку з судимістю. Я людина, яка 10 років віддала правоохоронній системі, я спілкувався з безліччю ув'язнених, і серед них було дуже багато гарних людей. Угу. Це правда. Буковський казав, що в тюрмі людей зі стилем набагато більше, ніж людей за її межами. От, зрештою, багатьом нашим політикам тюремний бекграунд не завадив отримати владу і ходити, і дивитися людям в обличчя. Юлія Тимошенко бігала по Продолу. Юлія Тимошенко не отримала вироку, а от, скажімо, там Луценко, Ляшко, судимі. Ні, я не в тому справі, я справі кажу, що я перетинався з живою Юлією Тимошенко, коли я сидів на боксіку, а вона на Продолі кричала якусь політичну історію, її мали відпускати, а вона жінкам, які сиділи в іншому боксіку, кричала, що я вас всіх витягну, все буде Україна і так далі. Ага. Я не про те. Добре. Я мені взагалі абсолютно дивись. Але чи не думав ти, що перед тим, як займатися такою публічною діяльністю, от зараз, з позиції цих днів, тобі було варто повідомити про себе все? Тоді. Думав. Звісно, що і думав. І що ти, якого ти висновку дійшов? Треба було. Треба все ж треба таки? Було. Треба було безумовно. По-перше, дивись, оце відео, да, яке у мене є в мережі, посилання у мене є на це відео, я просто тобі... Ще Таня Зарубна, я настроюю цю на тому, що я якби бував на наказанні. Чому я, собственно, сам ніколи не скривала, вона просто возмущає. Це давно. Так. Це цьому відео півтора роки. Ця Таня Зарубна, вона ж підняла це питання ще півтора майже роки тому. Це питання піднялося після того, як я почав ходити на суди до торнадо. У цієї Тані Заровної якась проблема з цими торнадо. Я просто не знаю там всіх подробиць. Можливо, там щось серйозне. Тому що я познайомився з Сергієм Батяшовим просто на одній з акцій. Я ж бігав, як скажений, по всім акціям. Що може бути серйозне? Я не знаю. У нас Донецька. Торнадо здебільшого... Та не здебільшого, а цілком в Луганській області були. Я не знаю. Я так розумію, що у неї щось особисте саме за Ніщенко з комбатом. Я не знаю, я ж кажу. Я просто розумію, що це для неї був тригер, що я почав ходити на суди до торнадо.
І вона після цього почала писати, підіймати все там, що вона змогла знайти в мережі про мене, вона почала про це писати. Це було півтора роки тому. Я познайомився з Сергієм Батяшовим, який був в Торнадо, але був на свободі. Покійний наразі Сергій Батяшов загинув 2 місяці приблизно тому. Потім у цієї Тані Заровно, якщо зайти на канал, найбільш популярний блог, і ви побачите, він про Маджахеда. При цьому це не її навіть матеріал, це хтось зняв його з боку, як він говорить про, в клітці. І Таня приписує, що «этому парню вірити нельзя». При тому я хочу про армію, мову, віру два слова, якщо можна, така ремарка. Ні, ми зараз до цього, ми зараз до цього перейдемо. Тобто півтора роки тому, себто ще до так, війни, так. до повномасштабного вторгнення так. Себто, почалася, як ти стверджуєш, ну, вже увага з боку окремих медійників так, до тебе. Так. Це була локальна така невеличка перепалка, де вони почали це все публікувати і писати, підкреслюючи, що вони от саме ці журналісти-криміналісти, які написали сотні статей про це, але чомусь не помітили, розбираючи мій вирок, ні те, що бійка почалась з того, що її почали саме вони, і не того, що я викликав швидку на місце, не того, що я залишився. Вони ж цього всього не помітили. Я розумію, що зумисно не помітили. А вона писала про те, що Маджахеду не можна вірити. Про те, що ну, вони там жорстокі вбивці і все таке інше. Ну, давайте так. Маджахед віддав життя за Україну. І я б зараз не хотів би, щоб ми, ну, власне, там, ну, переказували навіть... Я вважаю, що це неправильно. Хорошо, щодо окей. загиблого воїна переказувати отакі от... Він навіть, якщо там були якісь гріхи, я думаю, що він їх цілком спокутував. Я робив після його загибелі відео з його бійцями, з його батальйону. Я його знав дуже добре. Останній раз ми з ним спілкувалися в день його загибелі. Останнє, що він мені сказав, я можу... Ну, у мене є це голосове. Не звертати якраз увагу на такі всі штуки, він мені сказав. Каже, якщо хтось буде пред'являти претензії, скажи, скільки ти всього зробив. Але ж їм не цікаво. І він там перелічує саме це. Маджахед, в моєму розумінні, це безумовно героїчна людина, яка безумовно загинула за Україну. І коли я розбирав справу ці торнадо, правильно? Я ж, бачиш, я роблю, от, по такому ж принципу, я приходжу до них в суд. Кажу, парні, в чому вас звинувачують? Ось тут 12 статей. Я дивлюся, 12 статей. А що тут підтверджує? Чекайте. Так, а Таня з Чорновол розповідає, що ви там якихось дітей їли, гвалтували. А де це? Цього взагалі немає там. Тобто, розумієш, я бачу, що по телевізору про них розповідають одне, в обвинуваченні інше. І це не підтверджено нічим абсолютно. Проблема в тому, що я ходжу не лише до Торнадо, я і там у Семенченка був, і мене звинувачують, і у Семенченка у неї теж якісь проблеми. Вона каже, я таплю за Семенченка. Як же я таплю за Семенченка? Ну, у людини сприйняття абсолютно шизанути. Тому що я прийшов до Семенченка на суд, і 3 години онлайн стрімив просто суд. Ну, розумієш, стрім суду. Тут неможливо бути за нього або проти нього, тому що ти онлайн просто показуєш, що відбувається, для того, щоб потім розібратися в справі, якщо тобі цікаво. А якщо ти блогер, якого, в принципі, ніхто не знає, ти намагаєшся прийти і на один суд, і на другий, і на третій, і торкнутися однієї справи, і другої, і третій, тому що, а, ти в цьому трошки розумієшся, б, ти можеш випустити про це блог. Себто ти вважаєш, що оцю хвилю спричинила... Твоя увага до справи Торнадо, правильно? Абсолютно точно. Це ніхто не приховує. Тут, ну, і Аніщенка комбат, Мене оце, я, ти мені розповідаєш, ця ситуація дуже знайома, в тому числі фігурують і ті персони, які от для них місія – це топити всіх, хто їм чимось не сподобався. І вони ніколи не зважають, робить людина щось хороше чи не робить. Вони не зважають, що людина – це баланс завжди, темного і світлого. Оце от найпаскудніше. Вибачте, що дозволив собі такий ліричний відступ, але мені це дуже добре відомо. А потім ті люди починають записувати відеоблоги і казати, ну давайте ж не будемо сваритися. Та, блядь, ви все нахуй зробили для того, щоб блінці були пересрані.
Вибач, продовжуй. Ну, я не знаю. Ти правий, ну, по-перше, безумовно. А по-друге, я ж реально ходив, не намагався в чомусь розібратися. Слухай, ну, дивись, якщо я був на акції рівно Зеленського, Порошенка і Шарія, чому потрібно вирізати мій скріншот на акції Шаріків Шарія і розповідати, що я працював на Шарія? Ну, я тут, звісно, тобі хочу зараз поставити це питання, але я мушу сказати, щоб була вся правда, щоб ми знали всю правду. Що ми познайомились з Володимиром, коли він до мене звернувся з проханням дати йому коментар з приводу справ Шарія. Я дав йому цей коментар, він його в повному обсязі поставив в свій блог. Так. І все. Що я сказав стосовно Шарія, ну, по-перше, можна побачити у нього в блозі. По-друге, ви всі чудово знаєте, що я кажу стосовно Шарія, і не лише кажу, тому що абсолютна більшість кримінальних проваджень щодо цього державного зрадника і педофіла відкрита за моїми заявами. Так, і відео це, здається, називається «Офіс президента замовив вбивство Шарія». І, а, точно, так. Там вся суть була в тому, що Шарій дуже довго, він записав 3 блога, там з якимись аудіозаписами, з якимись скріншотами про те, що Офіс президента реально замовив його вбивство. І це підтверджує колишній бієць Айдару Олександр Золотухін, який злив йому перемовини начебто з кимось з Офісу президента, з якимись блогерами і так далі. І він качає цю тему. Я виходжу на Золотухіна і записую з ним відео про те, що... В якому він спростовує все це. Він розповідає, що все це підлаштував Шарій, обіцяючи йому там певні бонуси. Аби отримати політичний притулок уже в Іспанії. І під час цієї розмови я розумію, а не під час розмови, він мені скидає скріншоти переписки з Шарієм, правда, таким гамузом скидає там, блін, чуть не терабайт цих переписок. Тобто я, блін, реально неділю сидів, розставляв ці скріншоти в хронологічній послідовності і бачу, що тут є Іванов, як Шарій підмовляє Золотухіна, щоб Золотухін десь сказав чи записав, що начебто Іванов хотів замовити у Азова знищення Шарія. О, про це йшла мова. І я тебе питаю, це було? Ну, ти кажеш, це ж взагалі абсолютно нереальна історія. Насипаєш те, що насипаєш, і я так це публікую. Тобто я не просто спростовую в той момент, що Шарія там хтось замовляв. Я його заставляю замовкнути в той момент. Тому що більше про це він нічого після моїх роликів не говорить. Дивись, скажи мені, будь ласка, хто з наших оцих тявкаючих робив таке Шарієм? Заставляв його реально замовку? У мене нема тут питань до тебе. Я озвучую публічні претензії. Я ж тобі сказав, що на початку. У нас дуже неприємний зараз блок. Я відчуваю, що ти палаєш трохи. Але це. Тобі також закидають, що інтерв'ю з Білоглазовою, яка потім пішла від Шарія і звинуватила його там в цілій купі всього, було компліментарним. Ще раз повторюю, це важко пояснити. Цей блог на тонкому робився, на тонкому, розумієш? Тобто я намагаюсь нікого не зачепити, взагалі, чувства віруючих не зачепити, щоб шаріїсти не прийшли до мене і не почали мені закидати. Але ти там показав, що вона не знає своєї програми, принаймні. Ну, це те, що я побачив. Я в цих стрімах, з яких вони беруть ці відео, вони ж на мене на каналі, я ж їх нікуди не видалив. Ходжу, запитую у представників партії Шарія, скільки Шарій набере. А вони навіть не розуміють, про що я їх питаю. Вони кажуть 40, 50, 60%. Я показую тупість їхню. Просто в нашому, я не знаю, як сказати, умовно-патріотичному сегменті, патріотизмом вважається, якщо ти бігаєш навколо представників партії Шарія і кричиш: «Ви проросийські! Ви всі проросийські!» Шапки з них зриваєш і б'єш їх ногами. Це не моя історія, я так не роблю. Я просто підходжу досить дипломатично і показую низький інтелектуальний рівень представників цієї партії, починаючи від одних і заканчуючи першим номером Антоніною Белоглазовою. І якщо відкрити коментарі, що саме цікаве під цим роликом на 19-й рік, всі абсолютно однозначно вкурили, що це тролінг її. А в 2022 році якісь інші люди вирішили, що воно було компліментарним.
І докажи комусь що-небудь якось. Я хочу звернутися зараз до тих, хто не розуміє гумору. Дивіться, у мене десь там 15-16 році є відео, в якому я телефоную до МГБ ЛНР і пропоную здатися. Коротше, це був гумор. Ну, про всяк випадок. От. Ну, блін, я не знаю. Окей, добре, ким ти вважаєш Шарія? Шарія я вважаю блогером звичайним, який просто тупо хайпує на чому може і заробляє бабки на чому може. І звісно, що його діяльність повністю і всеціло спрямована проти України. Безумовно, без будь-яких сумнів. Ти вважаєш його державним зрадником? Ти ну, з юридичної точки зору, чи просто як я думаю? Ну, я і 111-ту там бачу, не знаю, як ти. Давай про це поговоримо у двох словах, тому що я 111 на чому основується? Ну, на умисних діях, спрямованих на підрив держави, суверенітету і таке інше. Ну, себто, коли істота веде на початку вторгнення стріми розповідає, що російські танки – це не російські танки, розповідає, да, що, вже, що всі вже поздавалися, що склонен вірити тому, що знищили, який розповідає, що знищили все ППО наше, ну, таким чином, і у нього висить там 400 тисяч онлайн. Я думаю, що це дещо прояснює. Я вже не говорю до того, скільки було вкинуто фейків. Якщо істота говорить, що нашим буком збили MH17, хоча вже є вирок в цій справі, і безліч. Є канал Олександра Волкова, який досліджує всі його факапи, є розслідування великі, які робили на Бігоснет, в цензор, на цензорі робили все. Знаєш, чому не можу відповісти однозначно? Я дуже давно не слідкував, взагалі не пригадував. Окей, перелічені мною щойно факти тягнуть? Окей. Так. Знаєш, що я побачив нещодавно? Ну, я ж не хочу брехати. Я просто не дивився цей блог, а побачив картинку, що Зеленський мстить воєнним. І на картинці фото нашого Червінського. Ти знаєш, хто такий Червінський? Ну, звісно. А я його просто до цього бачив на ще інших певних каналах. Саме тих людей, які мені закидають, що я начебто працював на Шарія, тому що був просто знімав його акцію. А зараз вони фактично ідеологічно зійшлися. Тобто вони розповідають, що Зеленський мститься, і Єрмак там, чи ще хтось військовим через цього Червінського. І Шарій. Розповідаєте сам. У мене питання. Навіщо ви всі працюєте на Шарія? Ти розумієш, що це гумор. Але, блін, у мене підстав задати їм це питання більше, ніж у них у мене задати це питання. Так, що стосується ОПЗЖ, тут я буду вже свідчити. Можна знайти у мене це в Фейсбуці, матеріали і в Телеграмі Володимира, коли у нього ще був мікроблог, а не 1,5 мільйона. От він звертався, і я допомагав поширювати факти викриття мітингів за гроші на підтримку ОПЗЖ. Ти мене не знав тоді. Я тебе не знав. Ну ми особисто не були знайомі. Ми бачились. Я вже на той час записав з тобою ролик про Шарія. Тобто вже все. І зафрендились на Фейсбуці. Так, все. І більше нічого. І далі я тобі присилаю це відео. Кажу: слухай, я от пішов на акцію ОПЗЖ, все зняв повністю, як мене наймали і як зі мною розрахувалися. Тобто я показую, що ця акція проплачена. Ти кажеш, там ну слухай, нормальна історія. Перелічених, хоча ні, я не буду. Давай, ти задавай краще запитання, щоб я... Так, ні, скажи. Ну, самий більший зашквар, який можна вважати зашкваром, так, якщо от брати з такої точки зору, що я там щось не розумів, там, да, це те, що я знімав акцію 9 травня 2019 року. Не тому, що, як мені інкримінують, я знімав «Безсмертний полк». Тобто вони ж кажуть, ти знімав «Безсмертний полк», так наче я прийшов знімати саме «Безсмертний полк». Ну якщо ти знімаєш «Безсмертний полк» і кажеш, от долбоєби, ну це нормально. Справа в тому, що я не знімав «Безсмертний полк» і не казав, от який долбоєби. Оце реально, я приймаю на свій бік, що... Я мав значно більш критично висвітлювати цю акцію. Ну, ти ж розумів, що це кремлівська акція, яка робиться синхронно з мешканцями Росії для того, щоб продемонструвати один народ. Мовляв, що там цінності і тут цінності однакові.
А, ніфіга. У мене інші були погляди на той час. Я думав, от наше – це наше, а їхнє – це їхнє. Да, звісно, я розумів, що у нас там є Бойко, Мураєв і всі інші, які роблять на цьому собі політичний піар. Це я розумів безумовно. Але я завжди був такої думки, ну на той час був такої думки, що якщо щось є в Росії і щось схоже є у нас, це зовсім не означає, що ми потрібні відмежуватися від цього просто тому, що воно є в Росії. Я думав, що ну, нам потрібно все одно, якби наше – це наше, російське – це російське. Коротше, якщо у нас є це державне свято, то чому б людям не вийти і не покласти ці квіти? Я не розумів так глибоко зв'язки. Політичну історію, да, причинно-наслідкові зв'язки, ступінь зазомбованості громадян, які покладають ці квіти, і до чого це все може призвести. Себто цей факап ти визнаєш? Ну, я визнаю, що це ну, щось, що можна мені реально якби ставити в зашквар. Давай так, зараз би ти зробив інакше. Ну, звісно. Нащо ти возив полонених Києво-Печерську лавру? Ну, я ж, ну, як пояснював вже, я блогер, я не можу нікого нікуди возити сам. Себто ти просто медійно висвітлював подію, яку організовували відповідні компетентні органи, правильно я сказав? При тому, при всьому, що я був не дуже не в захваті від цієї ідеї. Зрозуміло. І при тому, при всьому, що якби там не було вирізаних фрагментів, які мені довелося вирізати, то я, в принципі, на початку пояснював, чому їх привезли саме в цю церкву, а не в ПЦУ, наприклад. Добре. Хто з чинних політиків та чиновників є найбільш небезпечним з твоєї точки зору для країни? З чинних політиків чи чиновників, хто є найбільш небезпечним для країни на даний момент? Повторюю, просто для того, щоб подумати, кого тут можна. Та ні, ну я вважаю, безумовно, Порошенка Петра Олексійовича зрадником, капітулянтом. І я вважаю, що це абсолютно ну, дуже небезпечна людина в українській політиці. Тобто це єдине, що у нас сталося з партії регіонів, фактично так. Те, що має хоч якусь вагу. Ще. Всі ж знають, що він з партії регіонів, правильно? Ну, він був співзасновником, наскільки я пам'ятаю. Співзасновником та, партії регіонів. Там, всі знають, що там, він працював в уряді Азарова. Всі знають, що з Медведчуком у нього були чудові відносини. В іншому випадку він би його не поставив якраз розмовляти про полонених і про обміни за своєї каденції. Я вже не кажу про телеканали і труби, все інше. Я вважаю, це дуже небезпечна політична сила, яка саме її от, лідер Петро Олексійович, тому що вони постійно маніпулюють от питанням патріотизму, а насправді вони переслідують зовсім інші мотиви. Зараз Порошенко веде дуже активну медійну кампанію. Ми бачимо білборди, ми бачимо ролики, ми бачимо відео, інтерв'ю і таке інше. Як ти це сприймаєш? Як тобі це є ну, така медійна активність? Я вже казав, що це мені видається це смішним. Те, що люди зараз вже почали передвиборчу кампанію, рівно як і те, що ми зараз з тобою тут на протязі такого часу розмовляємо про такі речі, хоча могли б розмовляти про більш важливі речі і робити більш важливі речі, і я особисто міг би робити більш важливі речі, якби на мене не почали лити безсенсовний цей бруд, і мені не прийшлось би зараз іти до тебе, да, розмовляти. Я вже просто ну, уходжу глибоко, але справа в тому, що тут, і по-перше, я і обіцяв тобі про це поговорити. І цей прийшов дурачок до вас, я можу казати дурачок, я йому і в обличчя скажу, що він дурачок, якому хтось нашептав, що я людей там стріляв. Да? Ну ми вже пройшли цю історію, да? Зрозуміло, що ніхто там не стріляв, що бійка була, що я залишився ми на місці. Ми з тобою домовилися ще рік тому, що ми повернемось до цієї історії, і ось ми до неї повертаємось. І ось ми до неї повернулися. І вкіт усюди, тобто ну звелося до того, що от зараз треба про це поговорити, і мені байдуже скільки часу, але люди, які пишуть про мене, наприклад, да? Я ж правильні запитання задавав Яніні, наприклад, навіть. А що ви, яка ваша мета, чого ви хочете досягнути? І мені кажуть, ну якби я знала, що ти вбивця, або там якийсь мій друг вбивця,
От як я поясню, чому я не вважаю, що я вчинив навмисне вбивство по скайпу, коли я навіть не бачу співрозмовника, в двох словах без матеріалів справи. Це неможливо. Я про що? Я про те, що люди, які зараз займаються тим, що вони змішують з брудом інших людей, які насправді намагаються щось робити, вони, в принципі, мені нагадують політиків, які вже зараз починають вивішувати білборди. Їм зайнятися більше нічим. Так вивішують. Ну так от у мене і вкрай негативне ставлення до вивішування білбордів і до передвиборчих кампаній під час війни і до людей, які вже в принципі забули про те, що війна іде і нам потрібна перемога спочатку. Окей, а чому ти вважаєш, прохаботи тебе так не люблять? Ну от серед тих, кого ти перелічував, я таких от явних, затятих не почув серед твоїх антагоністів. Серед тих, які почали розганяти оцю історію. Чому ти звинувачуєш про наїзди з боку парахоботів постійно? От там Андрій Луганський є такий парахобот. Він хіба не парахобот? Парахобот, а я ж кажу, я хто як не він. Зрештою. Просто питання в тому, що чому в тебе так ненавидять, ти знаєш? А, чому ненавидять? Справа в тому, що я і на акціях у Петра Олексійовича також був неодноразово і також там відзначився тим, що я з ними спілкувався на підвищених тонах. Я думаю, що почалося все з того. Ще з офісу Зеленського, коли я реально топив за Зеленського. Тобто, так, це моє політичне переконання. То ти зелебоба просто, все, я зрозумів. Так, да, зелебоба, там не знаю. Але я реально вважав, що з того, що було, Зеленський був найкращим варіантом. Точно найкращим, ніж Петро Олексійович, і я вже казав, чому. Тому що я вважаю Петра Олексійовича зрадником, капітулянтом, разом з його мінськими домовленостями і разом з його особливим статусом. Особливий статус – це ще одне, що мені намагаються, до речі, інкримінувати. Але ти ж вийшов вже з тюрми за законом, підписаним Петром Олексійовичем Порошенко. Ти ж вийшов за законом Надії Савченко, правильно? Ну, він так називається – Надії Савченко. Там від Надії Савченко лише одне ім'я, яке прилипило. Але все одно, так. Так. Це ж теж треба окремо. А Сергій вийшов? Він вийшов пізніше. Я вийшов по УДО, він – ні. Ага. Йому дали менше, ніж мені на рік. А вийшов він на 2 роки пізніше за мене. Ну, все одно не 15. Тобто він відбув повний термін покарання, він не вийшов на умовно-дострокове. А мені ж... Повний? Не 15 же він відсидів? 14. 14. 13 він відсидів. А, ні. З урахуванням закона Савченко. З урахуванням закона Савченко. Він не вийшов на УДО. Все, добре. І ці ж... Журналісти-криміналісти, вони ж всі пишуть, і ще 1,5 роки тому, я ще в цьому відео кажу, 1,5 роки тому я ще казав, що у них претензія, як це так, що я відсидів 3 роки, а мені дали 14. З чого вони беруть 3 роки? Треба розуміти. 3 роки вони беруть з того... Вони ж хворі, серйозно. Вони беруть оцю дату, 14-й рік, і беруть дату мого виходу, 17-й рік. Ну, себто ти відсидів 7 років за фактом. Так, от вони цього не розуміють. Ну, тут же ж, вони ж читають цей вирок. Вони ж чорним по білому. Ну, вирок від 11.11.14 перегортаємо на останню сторінку. Строк відбування покарання рахувати з 11 липня 2010. Так, це логічно. Ну, криміналісти ж мають розуміти, що якщо строк відбування покарання обчислюється з 2010 року, з моменту затримання, то, мабуть, що ж я сидів з моменту затримання, а не з 14-го року. Дивись, все дуже просто. Ти сидів 3 роки, чому? Тому що Петро Олексійович Порошенко створив світ у 14-му. А що, у нього рік сходив сяйво від нього? Ну, не одразу? От просто створив світ у 14-му, все. Так, зрозуміло. Слухай, давай оце оцю єресі будемо припиняти, коротше, твої. Це ні до чого. Ти або віриш, або не віриш, все. Згоден. Скажи, будь ласка, мені, оцей Андрій Луганський, він на тебе наїжджав. У вас є якийсь лічняк? Він не на мене наїжджав.
Ну як це? Коли він говорить, що Золкін сидів, а, що... А, він теж це говорив? Я просто від нього ну, вже да, не чув. Ну так, звісно. А, ну... Я вимушений був все це подивитися. Я бачив, що він говорив про Шарія, знову ж показуючи цю акцію, Шаріки і майстра... Ні-ні-ні, він говорив, що ти вбивця. Він говорив там, ну багато він чого говорив. Я просто кажу, у вас є якийсь лічняк чи що? Ні. Коли ми почали робити інтерв'ю ці і випускати, ми ж постійно робимо прем'єру, і постійно під час прем'єри іде чат. І я спочатку дивився ці чати, хто що пише, і дуже багато коментарів було: дайте зробити інтерв'ю Андрію Луганському. Дайте зробити інтерв'ю Андрію Луганському. Покличте Андрія Луганського, хай він зробить інтерв'ю. От такі були коментарі. Дуже багато. Тобто, то ти думаєш, що ревнощі якісь? Чи що? Я думаю, що зрештою, коли зрозуміло стало, що інтерв'ю Андрій Луганський не робить, Андрій Луганський почав робити замість цього стріми, в яких почав говорити, що ми порушуємо Женевські конвенції. Це взагалі історія така. Ні, бачу, то і співаю тобі. Я, ну, і... Закидати своїм, що ми щось порушуємо, ну, це треба вже... А що ми порушуємо? Ні. Слухай, ну дивись. Давай поговоримо. У нас з тобою принаймні хоч якась кваліфікація, щоб про це спілкуватися. Я не вбачаю порушення Женевської конвенції. Тому що все відбувається добровільно. Наскільки я знаю, це в їхніх інтересах. Їх частіше міняють і таке інше. Там до Женевської конвенції у мене більше претензій, ніж у Женевської конвенції до мене. Наприклад, в 13-му пункті Женевської конвенції від 1949 року про поводження з військовополоненими, 13-й пункт – це той, до якого вони всі апелюють. Да, що не привертати публічну увагу. Цікавість там, натовпу. Та. Так, у мене перше питання. Що таке натовп? Ну, НАТО на 49-й рік. НАТО, ну так, коли немає інтернету, все правильно. Я тобі можу сказати, що таке НАТО. НАТО це коли наших військових ведуть крізь стрій. Так, 15-му році і забивають. Оце так, от НАТО. Це порушення Женевської конвенції. Так. Або коли Ілону Довгань прив'язують до стовпу. Так. Так. А НАТО, наскільки я розумію з словників, це фізичне скупчення народу. Покажіть мені, будь ласка, де серед фізичного скупчення народу ми робимо якесь інтерв'ю з полоненим? Та, ну, я навіть не хочу, знаєш, уже заглиблюватись. Я думаю, що всім чудово зрозуміло. Ні, це 13-й пункт. А якщо брати 14-й, ні, для них треба заглиблюватись. Розумієш? Я хочу використати твою площадку нахабним чином для того, щоб пояснити ще раз. Ну, очевидно, що скажімо так, не привертати увагу натовпу, да, там, цікавість натовпу, тому що може існувати фізична загроза в цьому контексті. В інтернеті яка може бути фізична загроза? І головне, 14-й пункт, до якого вони ніколи не дочитують, де сказано, що полонений користується всіми правами, які в нього були до потрапляння в полон. Наша сторона може обмежувати його певні права. 28 стаття Конституції, прості Господі, Російської Федерації говорить про те, що у них є свобода слова. Я розумію, що її нема. Ну, вона ж тут не діє. Але ми можемо надавати йому право на свободу слова, згідно до 14 статті, або не надавати. Згідно, це наше право. Згідно взагалі нашої Конституції, тому що це наша територія і діє... Згідно Женевських конвенцій. А в Женевських конвенціях сказано, що він зберігає ті права, якими він користувався до потрапляння в полон. Тобто, та держава, яка надавала йому теж маразм, я тобі скажу, що якщо ми зараз затримаємо вахабіта, блін, він скаже, так, я хочу скористатися своїм правом забити камнями якусь блудницю. Ну, про камні і блудниць я не знаю, а от щодо молитов і всього іншого, у нас реально в полоні надають їм можливість це зробити. Окей, або якщо ми затримаємо Кадирова, він скаже, я хочу скористатися своїм правом, приведіть мені вівцю. Ні, так головна суть в тому, що ми можемо обмежувати його в цих правах. Ага. По своєму розумінню. А можемо не обмежувати. Я пояснюю, що ми не обмежуємо їх в праві на свободу слова, тому що нам це вигідно. Ми їм даємо право говорити. Будь ласка, говоріть, розповідайте про все, що ви тут чините, які злочини. Все. Угу. Ну, нема тут ніяких порушень Женевської конвенції. Я про це... мене якось запросили Крим Реалії, і такі теж спілкуємось. І тут бац, по телевізору включають експерта-міжнародника, там, голову якоїсь гельсінської спілки номер 326. Я збиваюсь просто ці всі міжнародні... Я можу сказати, що я не бачу в них просто сенсу існування і все.
в цих спілках, організаціях. І він починає насипати, що полонені знаходяться в незахищеному стані, уразливому стані і так далі, і так далі. Я їм вони б так про наших азовців дбали. Це по-перше. Да. А вони згорнули місія ООН, розслідування по Оленівці. І згорнули, і все. Ну так, і ознак геноциду не знайшли. Добре, дивись, ми вже сидимо вже дуже довго, але я все одно хочу у тебе спитати ще одну річ. Я не буду питати про Осєчкіна, про цих, ти докладно все це розповів, розписав. Я твою позицію зрозумів і, бачите, ну, зайвий раз обговорювати русських лібералів, у мене вже нудотний рефлекс. Так, я вже теж не хочу обговорювати. От, дивись, ми з тобою якось говорили про українських ув'язнених. Українські ув'язнені. Люди, які скоїли злочини, люди, які отримали покарання. Але це наші громадяни. Наші громадяни, і які, вочевидь, я припускаю, що дуже багато з них люблять свою землю, люблять свої сім'ї. Чи варто давати ув'язненим право захищати свою землю? Да, і чи не будемо ми схожі в цьому плані на ЧВК Вагнер? Дивлячись, яким чином, якщо робити так, як роблять ЧВК Вагнер, тобто змушують через катування, через примус, змушують просто бігти на м'ясо і, в принципі, в бойових діях поводяться з ними так само, тобто ви 5 пішли і вмерли, да? То так ми будемо схожі на ЧВК Вагнер. А якщо ми просто надамо можливість вмотивованим українським ув'язненим йти захищати свою країну під час реально повномасштабної війни, то ми просто будемо адекватною країною, яка діє абсолютно адекватно. Тому що у нас достатньо мотивованих. Ну, я не хочу повторюватись. Вони є. Є люди, які за ґратами, які реально хочуть захищати нашу країну. І більше того, я знаю приклади, коли була в окупації Чернігівська область, а саме Менська колонія, в якій я відбував покарання, ми ще й про це не поговорили. Там стільки цікаво можна було поговорити і про самі факти, да, відбування покарання. Але добре, хай буде, може, коли-небудь частина третя. Адміністрація Менської колонії на початку повномасштабного вторгнення покинула цю колонію. І якщо потрібно докази, я можу надати відео. Просто піздець, ребята, нахуй. От так от зеків кидають нахуй на производство, блядь. А як, можна їх набрати в корпус їхній, блядь, центральний? Я не знаю, як це треба. Ми, кстати, поснімали, блядь, вони працюють, позбивали, походу, самі. А, в отряді ось на вулиці. Щоб да, не ніколи не замочили, блядь. Щоб не бачили, як с**ються, блядь. Роботують камеру тільки на барак. Все, нікого не було. Ув'язнені заходять в дежурку, все знімають, все показують. Частина ув'язнених іде в ТРО на захист, стає на захист України. Частина досі воює, частина загинула. А частину після того, як рашистів відкинули, частину повернули в колонію під виглядом того, що ви повертаєтесь, зараз швидко, швидко напишемо помиловки і підете воювати. Їх обманули. Їх просто лишили в колонії. Ніяких помилок. А вони хотіли піти воювати? А вони, ні, вони вже були. А вони вже були. Вони вже були. Ну, я маю на увазі, не хотіли піти, а хотіли повернутися. Так, вони їх повернули в табір під виглядом того, що зараз президент вам всім підпише помиловки, давайте все зробимо по закону, да? І президент підпише вам помиловки, і ви йдете, воюєте вже по закону, все, ви вільні люди. Вони повернулися, ніхто їм нічого не підписав, я так розумію, що цього проєкту в принципі не було. І все, вони досі там. От така історія. Окей. Як ти сприймаєш те, що ти робиш? От для тебе це що? Проєкт з інтерв'юванням? Ну, твоя діяльність, та, от зараз, під час війни. Це допомога. Слухай, ти зараз говориш проєкт з інтерв'юванням, але коли тобі щось закидають, ти кажеш, ви не уявляєте, наскільки це важливо. А, ну то я зрозумів. Знову ж таки, є речі, про які... Коли ти щирий? Так, зараз я, мабуть, перегрівся. Ти кажеш, а, проєкт, ну, типу, як для тебе це не важливо? Чи це важливо? Важливо те, що це дає.
Ага. Важливо те, що це приносить. Важливо те, що саме через цей проєкт, і важливо саме після того відео, де ми публічно їх зібрали і публічно оголосили список всіх, хто є, перелічили їх пофамільно, по прізвищу кожного, саме після цього зрушився перший серйозний обмін. Тому що там нараз все ж таки, коли стосується от свого, вони вміють і можуть підіймати кіпіш. І виносити їм мозок. І таким чином це і працює. В принципі, вони йдуть, вони кажуть, ось є таке відео. А, які? Узолки? Все, давайте. Віддайте нам цього полоненого. Це працює так. От хочемо ми цього чи не хочемо. Ось чому це важливо. Спочатку у мене була... Ми ж зараз переможемо російську пропаганду. Я ж зараз сяду, розкажу наративи, він не зможе відповісти, все. Там подивляться, скажуть, а, ну слухай, ну ми реально були неправі. Ну, я був наївний трохи, але ну, це моя риса є така. А це все, можна його відкидати. Те, що у нас там якийсь журналістський інтерес, хроніки війни, документування, те, що люди впізнають іноді, в них через наше інтерв'ю впізнають тих, хто вчиняв злочин на тій чи іншій території. Це не треба відкидати, тому що це реально відбувається. Тобто люди пишуть потім у відповідні органи, і відповідні органи проводять з ними додатковий допит через наше інтерв'ю. Але саме цікаве, що ми запустили ще по ходу оцей проєкт подяки нашим військовим за те, що вони беруть їх в полон. Тобто ми працюємо через ці інтерв'ю не лише на те, щоб їх видати, а щоб допомогти нашим військовим прямо фінансово, щоб вони їх брали в полон. Тільки це відбувається так, як хтось собі уявляє, що я там приїхав на білому мерсі, вийшов в білому костюмі, забашляв і купив собі рабів, яких кинув там в багажник. Ми їх навіть в очі не бачимо. І можемо ніколи не побачити цих полонених. Просто наші військові додатково мотивуються, щоб взяти їх в полон, записати нам коротеньке відео, і ми їм постійно возимо дрони, постійно возимо старлінки, чи просто бабки скидаємо, її по формі щось комусь потрібно. Тобто навіть якщо вважати, що вони в будь-якому випадку взяли б цього полоненого, ми все одно щомісяця приносимо користь армії нашим бійцям, ну, на нормальні такі суми грошей. Там, ну, а для тебе це що? Це допомога. Це посильна допомога робити те, що я можу зараз робити на своєму місці. Ти вважаєш свою місію моральною? Так, звісно. Чи розцінюєш це як катарсис? Поясни. Ну, якесь очищення. Ні. Себе. Ні. Ні? Чому? А навіщо мені від чогось очищуватися? Ну, я очищувався, коли я отримав в 29 років довічне позбавлення волі за злочин, якого я не вчиняв. Да? Це люди, які... Я не маю на увазі, що ти очищуєшся, вважаючи себе грішником чи злочинцем. Я маю на увазі в публічному сенсі. Тому що на тебе накидають стільки оцього негативу, пов'язаного з ув'язненням, пов'язаного з іншим, а ти зараз я займаюся от правильною державною справою. Це точно не воно, тому що після того, як почали накидати, а накидати почали от якраз 2-3 місяці тому, я і перестав робити ці інтерв'ю. Я ж добровільно перестав їх робити. Я кажу, окей, раз я поганий, я не хочу кидати через себе тінь на весь проєкт і не хочу таким чином. Ну, В чому логіка, я не бачу. Ну, логіка в тому, що... Ну, якщо ти кажеш, що ці звинувачення нічого не варті, чому ти так швидко відсторонюєшся? Чи ти не договорюєш, тебе попросили, постояти з боку? Ні. Мене ніхто нічого не просив. Я приїжджав, я робив. Ага. Це щось психологічне, тому що я виходжу в стрім або даю інтерв'ю будь-якому виданню. Ну, наприклад, я багато інтерв'ю останнім часом не даю, але от...
НВ, радіо НВ, я прийшов поговорити абсолютно про місію якраз ОБСЄ, про їхній висновок. Я його вивчив добре, я хотів про це розповісти, тому що чомусь про це ніхто не говорив, а вони там чомусь вирішили, що ми стратили більше росіян, ніж росіяни наші. Мені здалося це обурливим, я от запропонував про це поговорити. І я спілкуюся з Тарасом абсолютно про це, і потім заходжу в коментарі. А в коментарях 50% коментарів при там 15 тисячах переглядів. 15 – це мент, вбійця про армію, мову, віру. Коли вони всі пишуть російською, до речі, і коли в коментарях тим же самим нашим ярим патріотам вони пишуть російською про мента, вбійцю, лицеміром довбаним, по барабану армія, мова, віра. Тому що пишуть проти їхнього опонента. А коли я це не про радіо НВ, я нормально ставлюся, абсолютно чудовий ресурс. Я просто заходжу, я дивлюся 50% коментів про те, що Золкін – мент, убійця, там палач, там ну просто все, що можна, да, зібрано. Я не знаю, як тобі це пояснити, серйозно. Ти робиш щось щиро, абсолютно щиро, з першого дня війни. Включаєшся, починаєш робити, розумієш, що це корисно. Ідеш, прориваєшся, робиш. Ти проти зовнішніх ворогів. Ти знаєш, що ти багато робиш проти цих зовнішніх ворогів. Ти знаєш, що вони ненавидять тебе. І це важко насправді, якщо чесно, іноді буває. І тут ти йдеш вперед, і ти відчуваєш, як тобі в спину. Розумієш, починають плювати свої. О, повір, я розумію. Ну, я намагаюсь просто передати свій психологічний стан. Я такий раз обернувся, там змахнув, два обернувся, змахнув. І на третій раз, коли я кажу от про ці всі коментарі, оце все сипеться воно з усіх боків, я просто зупиняюсь і... Та вашу мать, чому ви думаєте, що це потрібно мені? Чому ви думаєте, що ці інтерв'ю потрібні мені? Вони потрібні всім нам. Ну, це працює на нас, на наших людей, на державу. Чому ви вирішили, що це мені так сильно потрібно? Окей, я не буду їх робити. Я з тобою не згоден. Мені здається, що треба вміти плюнути на натовп, який далеко не завжди керується об'єктивно слушними мотивами, об'єктивно логічними мотивами. Тому це моя думка. Хочеш сприймай її, хочеш не сприймай. Як вони можуть чимось керуватися, якщо вони не можуть, маючи вирок на руках, кажуть, що ти 3 роки відсидів? Змирись з тим, що ти не подобався якійсь кількості людей. І мені все. Це потрібно пережити. Мені треба якийсь час. Це перший етап. Другий етап. Навчись отримувати від цього задоволення. Ну, можна і так спробувати зробити. Дякую.